7 ракетних ударів по Дніпру цієї ночі. Рашисти вгатили по інфраструктурному і промисловому об'єктах. Дніпро та область сьогодні вночі прийняли основний удар російських ракет та безпілотників. А далі про Дніпро. До прифронтової Дніпропетровщини росіяни підібралися на відстань артилерійського пострілу. Про масовану атаку на Дніпропетровщину цієї ночі, нагадаю, над регіоном оборонці неба збили 15 безпілотників та 4 крилаті ракети. Дніпропетровська область від самого початку війни ще з 2014 року стала прифронтовою зоною, де формувалась медична та гуманітарна допомога. Люди тут акумулювались і почали допомагати ще 9 років тому. Тому коли розпочалась повномасштабна війна, всі вже мали досвід. Під постійним обстрілом рашистів перебувають 3 райони, що межують з Запоріжжям, Херсонщиною та Донбасом. Попри небезпеку, цей регіон став одним із лідерів по прийому переселенців та підприємств, що релокувалися сюди з інших регіонів. Лікарні міста приймають поранених та надають допомогу кожному воїну, що нас захищає. Гуляючи вулицями, тяжко повірити, що в будь-який момент ідеальна картинка може змінитися на трагедію. Але це реальність, в якій живе Дніпро разом з іншими містами нашої країни. Сьогодні ми покажемо надію та натхнення для кожного, чиї руки опустились, і для тих, хто, не зупиняючись, служить задля перемоги. Я не думала, що в нас такий народ, що він може битися так. Машини йшли в 4 ряда, оце весь Донбас виїжджав сюди. До війни це була одна життя, а во время і зараз зовсім друга. Я вважаю, що християни стали більш адекватними. Вони стали більш просто схожими на християн. Я не могла кинути свою домівку, свій край. Це було питання часу, коли я на війну потраплю. Є якісь вибухи, є якісь пошкодження. Ти бачиш, що люди, вони не опускають руки. Якщо чуєш російську мову, стріляй на звук. Війна – це трагедія, але це неймовірні можливості робити діло Боже. Саме під час війни багато міст нашої країни отримали свою відповідальність. Сьогодні ми у Дніпрі. Це місто з 2014 року стало надійним центром, де відразу давали першу допомогу пораненим і затишним домом для переселенців. Вже тоді тут говорили про забезпечення зброєю наших захисників і почали відкривати гуманітарні хаби для того, щоб забезпечувати тих, хто потребує термінової допомоги. З початку повномасштабного вторгнення все загострилось, все стало страшніше, болючіше і в рази відповідальніше. Тяжко було прогнозувати, чи буде місто під окупацією, тому що, скоріше за все, Дніпро входило у плани ворога. Попри усе, місто живе. І сьогодні ми тут можемо спостерігати, що таке місто в оточенні 3 фронтів. Лікарі приймають поранених, люди турбуються про переселенців, а влада дбає про акліматизацію бізнесу, який релокується у регіон. Ми в очікуванні надзвичайних історій простих людей. Тож, як ви там, Дніпро? Перед тим, як ви розпочнете дивитися епізод, дружньо рекомендую вам не забути підписатися на наш канал, адже за статистикою 60% користувачів, які дивляться епізод, не підписані. Так ви зможете не пропускати нові епізоди та разом із нами подорожувати іншими містами. Я знала, що буде велика війна. В кінці 21-го року ми одружилися з моїм чоловіком, ми з'їздили в весільну подорож, приїхали, і перше, що я зробила, я зібрала тривожний наплічник. Я витягнула тактичний одяг, тому що я офіцерка запасу, я лікарка, витягла берці, і чоловік сказав: кохана, якщо тобі так краще, хай буде. І так трохи з мене посміявся. І коли 24-го ми прокинулися, і чоловік каже: почалася війна, я кажу: ок. Я розуміла, що буде. Да, мені було тривожно, тому що це завжди невизначеність, але це не було паніки такої, знаєш, як в більшості людей, бо я знала, що це буде. Я була частково готовою до цього, і це спростило ось ці перші дні.
І я мала план, що робити. Я розуміла, що я не буду їхати. Я розуміла, що я можу бути корисною там, де я є, на своїй роботі. Можливо, мені би довелося йти на війну, якби фронт просувався швидше, ніж це було. І я б пішла, в мене не було іншого вибору. В нашій церкві вже багато років є така традиція в нашому Союзі Баптистському, що 24 число кожного місяця – це молитва сестер. І це був день, коли сестри збираються на молитву. Але він почався набагато раніше. Я не чув вибухів, але наше місто обстріляли, було 3 прильоти, здається, ракети. Ми прокинулися, точніше, моя дружина прокинулася, потім вона розбудила мене і зразу на телефон. Зразу, як я, мабуть, і усюди, телефон, що сталося, як. Скажу відверто, що ми готувалися до війни. Керівництво нашого Союзу ще десь за півроку зібрало нас, керівників великих церков, відповідальних по братству. І в нас був план, як бути на випадок війни. Ми не вірили, що вона буде, але ми багато роботи зробили, підготовки для того, якщо станеться війна, що треба робити. Тобто люди з вашої церкви, вони вже були більш-менш хоча б і проінформовані про те... Люди, може, ні, але братерська рада так. Хто евакуація, все, хто там залишається тут, хто їде, хто вивозить, куди документи ховати, де гроші і так далі, все подібне. Ви обговорили навіть, хто поїде? А навіть хто буде, якщо окупація, хто буде відповідальним. Думки були з приводу початку війни, що вона... Хоча я не вірив, особисто не вірив зовсім. Так, технічно ми дещо були підготовлені, але емоційно зовсім ні. Війна – це трагедія, це біль, але це неймовірні можливості робити діло Боже. Настрою у всіх було всі ці роки, з 2014 року до дня повномасштабної війни. Я не бачив, щоб щось прям кардинально там людей змінювалося, щоб люди щось про це там думали, говорили про це. Ми цього не бачили прям наяву, тому що не відбувалася тут війна. Ось коли почалась війна прямо тут у нас в Дніпрі, ось коли почали прилетати перші ракети, звісно, люди просто були панічно налякані. Ось люди суетились, вони бігали і не знали, що робити. Хватало все, що тільки можна, і хотіли виїхати з Дніпра подалі, тому що вже були думки про те, що можна виїхати кудись, були думки про те, що можливо буде війна. Ось, я думаю, у багатьох людей вже були зібрані ці їх валізи невеличкі. Ось, і був якийсь план підходу. Таке, я бачив багато просто людей, які просто кипішаться. Я читав новини, Зеленський там щось говорив, і про переговори, про це все мені якось, я думав, що війни не буде все-таки, але я пам'ятаю, що я точно плакав, мені було якось страшно, я подзвонив батькам, сказав, щоб вони там збирали речі, самі основні, і вже кудись їхали. Я жив тоді з братом своїм рідним, і я йому кажу, почалась війна, все, а він якось так прокинувся, накричав, що ти мене розбудив, яка війна. Ми не вірили всі. Так, ніхто не вірив, і відчай, напевно, був, і нерозуміння того, як взагалі вони могли на нас напасти. Я була вне політики. Дуже довго, реально просто не хотіла розбиратися в цьому всьому. Мені було комфортно, і я на той час приймала дуже активну участь в кемпусі, це волонтерський такий рух. І нас там за місяць десь почали підготовлювати до того, що, можливо, буде війна, і нам треба збиратися. І я прям так пам'ятаю, що думаю, взагалі не віруючі якісь люди. Немає, не довіряють Богу? Не довіряють абсолютно. І в цей день в нас була запланована з мамою подорож до Європи. І ми їхали в потязі. Коли це все почалося, я вмовляла дуже сильно маму, тому що тоді була паніка перед цими днями. Але я сказала, що все буде класно, все буде добре. Ми просто поїдемо в Європу, відпочинемо, приїдемо, і тут все буде класно. І прокинулись там зранку в потязі, того, що всі почали ходити, шуміти. І почали читати ці новини, подзвонила подругам. Ми застали це на вокзалі, ми вийшли на Вінниці і поїхали на Дніпро. І це був, звісно, такий самий, не знаю, Вінниці всі прям люди почали їхати або у Львів, в сторону Львова, або з Дніпра. І це було дуже важко якось переправитися на Дніпро, закупити якісь квитки. І тоді почався якийсь страх, паніка. Я прокинулася взагалі в 5 ранку, в нас аеропорт дуже близько від мого дому.
І також дуже близько підстанція. І в нас весь час там працює ПВО, тобто ми чуємо це. Я прокинулася, і перше, що я подумала, так, був такий флешбек до 14-го року, і я подумала, знову не можна спати нормально вночі, ну що таке? І щось там зателефонувала друзям, хтось поїхав по пальне, хтось там поїхав щось їжу якусь скуповувати. Всі відразу почали щось робити. Всі щось почали робити, але щось таке незрозумілі якісь дії. От просто тобі неможливо сидіти на місці, бо щось коїться. Тобі треба якось реагувати, і ті люди, що там в них більш спокійна реакція, вони просто сиділи, не знали, що робити. Хтось там почав то, сьо. Так, як зазвичай люди і реагують. 24-го я чергувала в лікарні, 25-го я прийшла з чергування, було холодно, я була вдома, я відкрила Фейсбук і я дивлюся, що під банком крові величезна черга людей. А один з моїх напрямків волонтерства, це ще було до війни, це донорство крові. І я зрозуміла, людям треба чай. І вже за 2 години ми розгорнули під банком крові пункт обігріву, де в нас були намети, де був гарячий чай, де було печиво. І, в принципі, перший місяць повномасштабної війни максимальну кількість зусиль моїх вона була там. Ми допомагали контролювати ці потоки донорів, бо всі хотіли здавати кров, ми допомагали реєструвати їх до загального реєстру, ми поїли їх чаєм, ми підтримували їх, говорили, обіймали їх. А потім трохи ситуація вже стабілізувалася і почали включатися інші напрямки. Ми вже почали збирати людей на тренінг з домедички, ми почали їздити, навчати військових, почали комплектувати аптечки. Так воно все поволі почало додавати. Я бачила, як сплотилося Дніпро в перші дні. В перші дні, коли ще ніхто не знав, що робити. Це 24-25 лютого, це були четвер-п'ятниця. І люди ще повинні йти на роботу чи щось робити, і всі такі в розпачі не знають, що робити. Але вже, коли ми приїхали до волонтерських пунктів в суботу, там вже треба було, щоб щось передати, щоб навіть медицину чи щось, якийсь там туалетний папір, мило, то треба було відстояти чергу, може годину. Стільки людей, люди принесли все, що мали. Війна 8 років назад і війна, яка почалась 24 лютого, це трошки інше. Совсем другое. Розкажіть, що було в Дніпрі, яким було це місто? На самом деле особо не ощущалась война. Хотя я был в Донецке по работе, то такое чувство, что не было войны вообще. То есть было много русской музыки, и у меня тоже в жизни, и у всех в жизни, и дома тоже. И всего много русского было. Поэтому до войны, до 24 февраля ничего особо не было. Коли їх не торкалася ця війна, більш-менш для них це було так. Щось там десь робиться, а ми тут їмо свою піцу. Може, морозиво ще будемо на десерт. Так було. В повітрі що вітало? Тому що може бути страх, а може бути згуртованість. Такое непонятное беспокойство, я скажу. Я тогда весь в работе был, на работу не влияло, я в торговле постоянно был. Поэтому, большое беспокойство было. Тобто це не був страх, який паралізує? Ні, страху не було. І не вірилось, на самом деле. Страху не було. А чому не вірилось? Все ж поруч, все ж недалеко. Недалеко, но не верилось, потому что уже такое звучало раньше. Типа, с 2014 года Россия там, было как бы АТО, и у нас это была типа такая операция небольшая. 24-го стало зрозуміліше для вас і для людей, які навколо вас? Да. Взрывы пошли. Уже взрывы, прятались в ванной, правда не знали, куда бежать. Все, остановилась работа, была непонятка, куча звонков. Плюс у меня есть сын, мы потом прятались и не знали, куда себя девать, что делать. Твій чоловік іноземець, і ви могли спокійно поїхати за кордон. Чому ви залишились? Спочатку ми не знали, що робити. Дуже небезпечно було їхати через кордон, бо дуже великі черги, холодно. В тебе може не стати пального, може не стати їжі, води. Це було небезпечно. Все ж таки в нас доволі малі діти ще. В перший день ми нічого ще не робили, а в другий день ми вже знали, що ситуація на кордоні дуже погана, що там по 5 діб люди стоять з дуже малими дітьми, що люди замерзають, що люди навіть помирають на кордоні. Ми знали, що це буде важко. І ми знали, що таке вже війна, що це не буде так, що зараз прилетять, літаки, скинуть тут бомби, як може в Першу світову чи Другу, так? Що такого не буде, ми знали. Бо це вже інша війна по інших правилах. Ми просто молилися перші дні, ми не знали, що робити.
Сразу думали ехать на Западную Украину. Это первые мысли были. Потом прошла неделя или полторы, то ребенок уехал в Польшу со своей мамой, я остался здесь. Це було тому, що ви знали, для чого вам залишатись, чи тому, що не було інших варіантів? Не, были варианты, но я еще не знал, что делать. И потом в тот момент я и пришел к Богу, наверное. В день, коли почалася війна? Не, чуть во время этого военного вторжения. А розкажіть, як це було? Познакомился я с Ковчегом раньше, но ходил просто посмотреть. До війни ще? Со знакомыми, да. Смотрел, и все. Много чего не понимал, очень много. Потом потихонечку начал читать, слушать, общаться. И во время войны как раз я и покаялся, и крестился, принял крещение здесь. Я уроженка Слов'янська. Я народилася в місті Слов'янськ. Потім я училась в місті Харкові, і по розподіленню я поїхала до міста Херсон. В місті Херсоні я працювала більше 25 років. Це моє теж друге рідне місто. Я хочу сказати, що в мене 2 рідних міста, в яких зараз оце все коїться, тому воно мені настільки болить. Років 5 назад я повернулася в Слов'янськ, бо мати потребувала допомоги. І коли почалася повномасштабна війна у 22-му році, а оскільки Слов'янськ пережив 14-й рік, оці всі страхіття, я повернулася в 14-му році, коли вже Слов'янськ був звільнений. У 22-му році мати не хотіла їхати. Вона плакала, вона не хотіла їхати, але я сказала, що я без неї не поїду. Бо евакувався весь Донбас. Я такого ще не бачила. Коли ми їхали на Дніпро, вивозила нас християнські общини, всі, хто хотів, могли евакуватися. І з християнськими общинами ми евакуювалися. Так, приїхали сюди. Я говорю, я такого ще не бачила. Машини йшли в 4 ряда, оце весь Донбас виїжджав сюди. Ну і ми залишилися в Дніпрі. Взагалі я народилася в місті Тула, що в Росії, але довгий час жила в Луганську. І лише з початком війни, вже в 2015 році, ми виїхали в Дніпро. Чи вдалося тобі тут відчути другий дім? Я така людина, що мені всюди добре. Особливо, я думаю, що для християн то особлива така атмосфера, коли ти приїздиш в будь-яке місто, куди б ти не приїхав, навіть в будь-яку країну, ти почуваєшся так, начебто ти серед рідних, бо ти в Божій сім'ї. Яким для тебе стало Дніпро, яким ти його побачила з моменту з 15-го року і до початку війни, до початку повномасштабного вторгнення? Я так можу розказати про перший такий досвід, коли ми приїхали в Дніпро. У нас тільки народилася дитина, вона народилася в Луганській області, ми довгий час не могли виїхати. Через те, що в нас не було документів, чоловік мій, він не українець, тобто ми не могли переїхати кордон з Росією, коли він був нерегульований. І нам доводилося чекати. Тобто ми тікали під обстрілами вночі, по майже тоді ще понівеченому, але ще не зруйнованому мосту через станицю Луганську. Ми ще встигли переїхати його. Ми їхали 200 кілометрів через те, що дороги були дуже погані. Ми їхали, може, 10 годин. І з дитиною, яка тільки народилася, з іншою дитиною в 3 роки, то нам було дуже важко. Ми доїхали просто до того місця, докуди в нас вистачило пального. І все, в нас нема грошей, нема куди нам дітися, нема що їсти, 2 малі дитини. І це був щось, чи жовтень, чи щось. Ну, було вже дуже холодно. І ми просто подзвонили до свого пастора, він знайшов нам людей, котрі можуть десь там нас щось розрадити, прийняти. Дали нам все, що треба, дали нам їжу, дали нам де жити. Але ми не знали, що далі робити, бо за межі регіону ми не могли виїжджати. В нас не було документів. Ми здали саме документи на те, щоб нам переоформлювали. І в чоловіка не було документів, щоб залишатися в Україні легально. Тобто в нас дуже були великі з цим проблеми, його могли депортувати. Ми доїхали просто до першого міста, докуди змогли, і там жили. Потім вже через рік ми приїхали в Дніпро. Як це було? Я пам'ятаю таке, що ми, коли були у цій військовій зоні в Луганську, то в нас майже не було там що нормально, що їсти.
Чоловік працював лікарем, я жила майже в роддомі 2 місяці, там народилася наша дитина під обстрілами. І дуже важка була ситуація. Але коли ми приїхали сюди, і ми почали ходити вулицями, нас хтось запросив до піцерії. І я перше, що пам'ятаю, що нам принесли піцу, і я сиділа і плакала через ту піцу. Бо ти не можеш собі уявити, що десь робиться таке, десь війна, десь люди гинуть і нема що їсти, і люди помирають без ліків. А тут ти просто сидиш, якийсь дуже добрий чолов'яга, кремезний, приніс тобі піцу, каже щось там смачного, друзі, як ви там? Я почала плакати, і я цю піцу запам'ятала, я думаю, що я буду пам'ятати її все життя. Але Бог благий, ми вже адаптувалися, нам вже добре, і ми вже не бачимо того контрасту. Настя, чи могла ти подумати про те, що втікаючи від того жаху, від того страху, в якому ви прожили деякий час, через декілька років війна буде повномасштабною і застане вас тут, в новому місці, в новому домі? Спочатку, коли ми переїхали, я думала, що в нас такі якісь кволі люди, що їх б'ють, і вони такі, окей. Мені так здавалося. Просто так, як все це робилося в Луганську, що сьогодні ти ще в такій країні, а завтра хтось вже прийшов, і ти вже не можеш ходити своїми вулицями, бо це небезпечно. Я не думала, що в нас такі люди, що вони щось з цим зроблять, бо Луганськ дуже швидко став такий сепарське місто, і всі ті люди, хто були при владі, вони десь швидко поділися, і то безвладдя настало. Я думала, що воно так і залишиться. Якщо дивитися, може, якісь пророчі книги, то ми бачимо, що коли на ізраїльтян хтось йшов, особливо це були брати, то ми бачимо, що вони всі отримали своє. Всі отримали, і всі були, через то понівечені були їхні долі. Але я знаю, що Бог, Він справедливий, Він не допускає такого дуже великого зла і дає покарання за то. Але я не думала, що покарання буде за моїх часів. Я думала, що може колись це вже система російська, вона розвалиться, віддасться вже на владу диявола. Але я не думала, що буде так. Я не думала, що в нас такий народ, що він може битися так. Бо думала, що нас мало. Я думаю, що всі майже так думали. В більшості ми не сподівалися на таку силу. Лютий березень, ті, хто були в Дніпрі, тут лишилися лише ті люди, які були готові битися. Вони приходять сюди, і на цьому, навіть в соцмережах був такий настрій, що якщо москалі все ж таки дійдуть до Дніпра, це стане останнім кордоном. Далі вони не підуть. Вони просто не пройдуть. Всі були настільки готові. Так, всі були настільки злі, настільки готові, настільки згуртовані. І мені би дуже хотілося, щоб ця лють, вона не зникала. Щоб вона не розсіювалася. Щоб вона залишалася таким далі. Антоніна, ви з самого початку цих всіх жахливих подій залишалися в себе вдома. Ви не хотіли нікуди їхати? Не хотіла, не по яким дівізам. Через дочку поїхала, бо дочка каже, я вас не залишу одну. А страшно не було? Я родилась на фронті. Вона 1944 року народжена. Я в 14-й год пройшла, нікуди не евакувалась, хоча мені люди, сусіди, родичі казали, та їдь далі в Херсон. Я не могла кинути свою домівку, свій край. Все таке рідне, все таке саме лучше, все таке дороге. Послухала дочку і поїхала за дочку, бо я не могла її одну відпустити, а вона не могла мене там залишити. Виходить, що вами керували те, що ви один одного дуже любите. Це, звісно, одна надія, дочка. Вона моя мати, да. У неї є ще син, він залишився там. Коли стало після 14-го року у Слов'янську більш спокійно? Терпімо. Була надія на те, що це вже був кінець? Що все вже буде що добре? Що більш війни не буде? Да. Була. Тільки тою надією жили, щоб більше це не повториться. Знаєте, вона ще живе на трасі, і постійно на трасі їздила техніка, понимаєте, бронетранспортери, постійно техніка, постійно наші хлопці на цій техніці, от там, де ми жили, воно кожен день тобі напоминало, що війна йде, що вона не закінчилась, вона нікуди не ділася. Коли 14-й, 15-й, 16-й рік, постійно в аеропорт приїжджали борти з пораненими, постійно їздили там швидкі.
люди гостріше це відчували. А потім це все зійшло на нівець, як і в усій країні. Люди звикли, і в цьому розумінні війни жили лише ті, хто з нею близько стикався. Я була однією з цих людей. Мене тато воював 14-го року. Для мене це не було якоюсь там операцією, якоюсь локальною. Це була реальна війна з 14-го року. Плюс я бачила цих поранених в лікарні, де я працюю. І в мене не було ілюзій щодо того, в яких умовах ми живемо. Колись, це був 2010 рік, ця будівля згоріла. Я тільки приймав служіння в цій церкві, і тут залишилися обгоріли стіни. Коли ми закінчили відбудову цього дому молитви, це за 3 роки, це диво, тоді ми зрозуміли, що Бог для чогось нас провів через це. Він показав нам, як важливо бути частинкою великої християнської сім'ї. І коли болить у нас, християнська сім'я допомагає нам. Коли в нас не болить, а в іншого болить, то ми допомагаємо іншим. Тому, коли в 2014 році почалася війна, ми це відчули. Багато хлопців з нашого міста пішли там батальйони Дніпро, Донбас, Азов, все таке інше. Багато загинуло. Багато було тут качель таких, що владу хотіли захопити, сепаратісти. Було багато всього. Але ж ми тоді зрозуміли. Пішов потік біженців, і ми сказали: Боже, ми розуміємо, чому ти провів нас через пожежу. Нам допомагали, бо нам боліло. Тепер болить нашим людям в інших містах на Сході, то ми приймали. Ми почали приймати переселенців з 2014 року. Звісно, та хвиля потім вона закінчилася, але ж ми навіть коли з 2014 року, коли були дуже такі непевні обставини в Дніпрі, і багато людей думало, що Дніпро стане як Донецьк і Луганськ, то тоді ми вирішили, це була межконфесійна молитва в центрі міста. І перший раз, це був 2014 рік, все було дуже таке нестабільне. Тут приїжджали сепаратісти з Росії, не знаю, вони з дубінками ходили, тут були людей, тут влада десь, міліція, не знаю, де вона була. Але ж ми вирішили у неділю зібратися з різних церков, помолитися. Я пам'ятаю, сказав: брати і сестри, ми сьогодні після служіння йдемо до пам'ятника Леніна молитися, бо це центр міста. Але кажу, жінки нехай не йдуть, і ті, хто боїться, хай залишаться. І дійсно зібралося десь 50, може 70 людей, п'ятидесятники, харизмати, баптисти, католики, греко-католики, хтось з православних навіть був. І ми почали молитися за мир в Україні, за захист Дніпра. Тут під'їжджають ці сепаратісти, окаючі, які понаїжджали і хотіли нас побити і так далі. Але Бог зберіг. Ми рік молилися кожної неділі, і це було дуже сильно. Бог зберіг наше місто, стабілізувалося все. І тому ми зрозуміли, що роль нашого міста, ми не на передовій, але дуже важлива. Це місто, яке приймає тих, у кого болить. Ми приїхали в Дніпро за день до знімань, як ми робимо це зазвичай, і нам вдалося вже трішечки погуляти містом і побачити настрої людей. Попри те, що вночі ми тут ночували, і вночі над нами літали шахеди, і ми чули роботу ППО, попри те, на ранок місто оживає і, як і кожне місто України, доводить, що воно сьогодні хоче жити, що воно хоче рухатися, іти вперед і доводити, що ми сильні. Один з наших героїв на інтерв'ю сказав: попри всі труднощі, які ми приходимо, ми сильні і ми разом. І я хочу сьогодні ще дізнатися, як трансформувалися люди, як трансформувалося місто під тиском 3 фронтів, в якому воно знаходиться. Дуже привітне місто, і всі допомагали весь час. Тобто люди там, ти приходиш до садочка, твоїх дітей беруть, навіть якщо немає місця, навіть якщо велика черга. Вони кажуть: окей, ми знаємо, що вам важко, ми просто беремо вас і навіть не думайте, що вам треба щось платити. Клас. Це було круто, бо в нас не було грошей, щоб сплатити за квартиру навіть. Нам не було де жити, і хтось із закордонних братів, сестер пожертвував нам, щоб ми сплатили за півроку життя тут. І навіть чоловіку одна благодійна організація, вона сплатила йому треба було довчитися.
бо документи втратилися. І навіть ця людина якась сплатила йому навчання, там це було 10 тисяч гривень. Зараз для нас це маленькі гроші. Тоді це були такі гроші, в мене був дохід десь 700 гривень на місяць. В нього ніякого. Бог про вас тут протурбувався. Так. Навіть я пам'ятаю враження моєї доньки від Дніпра, коли ми приїздили, і у нас є таке місце біля мосту, біля Монастирського острову, там дуже красива панорама на Дніпро. Ти бачиш Дніпро, бачиш лівий берег, бачиш мости, і церква там стоїть ще на скалі. Коли ми там приїжджали, вона, ще 3-річна дитина, придивляється і каже: «Мамо, я бачу цілий світ». Тобто таке в нас було враження від Дніпра. Так, що це цілий світ, ти бачиш щось, велику якусь воду, дуже багато будівель. Тобто Дніпро дуже привітне місто, і за ці роки, за ці 8 років, що ми тут мешкаємо, ми багато чого бачимо, що воно змінилося. Ну, я побачив його таким живим, мені здається, прям далеким від війни. Що от якби не сирени, то люди так живуть своїм життям в такому швидкому русі, якось туди-сюди. Якщо спілкуватися з людьми, то, звісно, відчувається, що вони переживають за щось, за те, що війна, і що їм страшно, що в них немає якоїсь впевненості в майбутньому. Звісно, за кордоном, коли ти читаєш ці всі новини, воно в 1000 разів гірше, ніж коли ти тут перебуваєш. Тому я повернулась і, не знаю, я побачила такий спокій, що все добре, все стоїть, є якісь вибухи, є якісь пошкодження, але в цілому, що дух людей таких, що незламні, що вони ще більше згуртовуються, ще більше хочуть зробити. Навіть в якихось розмовах ти бачиш, що люди, вони не опускають руки. Все буде добре, ніколи не зламається Україна. І оце, не знаю, це мені подобається, це мене надихає. Ми проходимо, звісно, непрості часи, але те, що я зрозуміла, що нам би хотілося жити, і мені б точно хотілося жити в Україні. Тут вільно, тут класно, тут багато всього можна зробити. І в Дніпрі також. Перші дні війни росіяни наступали дуже швидко, в них були певні успіхи, і вони захоплювали міста і території, і було незрозуміло, коли наступним стане Дніпро. І дніпряни буквально в перші години повномасштабної війни вони дуже згуртувалися. В цьому, мабуть, велика особливість і нашого народу загалом, і Дніпра. А люди колосально швидко об'єднуються. Це якась абсолютно фантастична історія. Я пам'ятаю, просто всі чати почали писати: нам потрібні пляшки для коктейлів Молотова. За 15 хвилин пишуть: не треба пляшки, вже не несіть, вже їх стільки, що досить. І всякі такі штуки. Люди об'єдналися. Зрозуміло, було страшно, було хвилювання за себе, за свою родину. І люди зрозуміли, у них немає вибору. Треба або битися, або загинути. Я знав точно, що мене заберуть, тому що я проходив строкову службу, і це було питання часу, коли я попаду, на війну потраплю. І, звісно, всі плани, які були на рік, то вони всі прямо так в один момент обрушились. Я мріяв туди потрапити, бо в мене була спеціальність, моя остання гранатометник, і там по новинам показували, як з джавелінів палять оці танки, і я такий просто думаю, коли вже мене покличе цей воєнкомат, я буду... Мабуть, ти в меншості, хто так думає, насправді, зараз. Так, я послухав Арестовича, такий 2-3 місяці, і перемога, я думаю, треба якось вириватися. Встигнути. Встигнути.
ввечері першого дня вже почалися дзвіночки, можна зупинитися. Перша хвиля – це були люди, які їхали на своїх машинах, які були більш-менш заможні, але їм треба було десь переночувати, тому вони просили на одну ніч, можна переночувати. Але були такі, які виїжджали і казали, нам нема куди їхати. І ми вже почали тоді збиратися, якось щось робити, щоб люди зупинялися тут. Перший, пам'ятаю, на другий день 15 людей ми прийняли, на третій 50, а вже на четвертий під 100. Десь найбільше в цьому приміщенні, у всіх наших приміщеннях, найбільше було 450 з хвостиком людей. В одну ніч. Да. Лежали люди усюди. 4 стільця – це одне ліжко. Було навіть в хорі, тут на сцені. Тобто не на матрацах було? Матраса всім не вистачало, тому на стулях люди ночували. 95% – це невіруючі люди. І для більшості з них вперше вони доторкнулися до реального християнства тут. І вони просто були шоковані, що є... вони чули про баптистів. Багато людей навіть, не знаю, що є такі п'ятдесятники, харизмати. Я не кажу, що всі. Вони всіх називають баптистами. І кажуть, ми думали, ви сектанти, а ви нормальні люди. Я кажу, так, хто з алкоголем має проблеми, палить церкви там, сюди на сцену, тут саме святе місто. Переночуєте і звільнитесь від цих звичок. Але це так юмор. Да, тут і ми, це пішов поток людей. Є одна велика п'ятидесятницька церква, дуже класна церква, яка приймала людей так само, як ми. І одна церква – це Ковчег, там міжденомінаційна церква, яка також, ці 3 церкви були, скажімо так, флагманами роботи по прийому переселенців. І ми мали координацію постійно. У мене 3 секретаря працювало тут. Оці волонтери, там теж усюди. Алло, так, у вас є місця? Нема. Так, де є? Тин-тин, раз знайшли. Бо люди йшли потоком. Наприклад, приїжджає 2 автобуса, 100 людей висадили і поїхали. Куди їх дівати? Накормити. Накормити, помидати багато і починаєш. Алло, ти нам дзвони, постійно. Але це була робота цілодобова. Вночі, у 3 часи, кожного, могли люди приїжджати. І так працювали. Ми ще є декілька баптистських церков, ми допомогли їм теж, вони стали хабами, і різні інші церкви. Так що робота була така, координувалася нашими секретарями. І ми з них падали, тому що теж була багато роботи, але й духовної роботи було багато. Перші тижні почали люди масово виїжджати на ЖД вокзалу. І перше, що ми почали робити командою, ми зрозуміли, що нам треба виходити за людей, просто молитися, бути відповіді для цих людей. Тому що ми віруючі, і ми знаємо, як то непросто. І ми віримо, що Бог може допомогти в цих ситуаціях. І ми знали, що у людей зараз зрозуміли, що у всіх просто є страх, і це неадекватно, це ненормально. І ми вирішили просто, давайте напишемо на плакатах, на картонках просто, якщо ти боїшся, то я можу за тебе помолитися. Ми брали декілька цих плакатів, виходили прямо на ЖД вокзал, люди просто масово біжали на ці потяги, запихувалися тоді. Ми перед ЖД вокзалом стояли з табличками, молилися там за людей. Не скажу, що там їх було прям багато, до нас підходили, але розмов були, більше 20 розмов, більше 20 молитв десь так було. І потім, коли цей весь жорсткий кіпіш на ЖД вокзалі, він припинився, і наш мер, він людей просто вивів на вулицю, замість того, щоб люди грілися прямо в ЖД вокзалі, тому що була зима, він їх просто вистроїв там, зробив велику чергу на ці потяги евакуаційні. Коли приїжджав евакуаційний потяг, люди просто масово почали штовхати один одного, напихуватись в ці вагони, просто на одну купе, там по 20 людей, просто і з дітьми, і з всім, і це було просто жах. Тим більше, коли він приїжджав, і люди хотіли людей якось більш-менш адекватно їх направити до самих вагонів, то люди просто через прям колії вибігали на них, і просто масово є відео, де люди там просто толпами десь по 200, по 300 людей вибігали на ці колії і запригали на цей потяг. Я думаю, із-за того, що це трапилось, треба було людей якось організувати. Але організували, як на мене, неправильно, тому що це було на вулиці. А вулиці холодно, евакуаційний потяг тоді він мог прибувати десь 1 раз на день, і людям зранку треба було займати чергу і стояти просто цілий день, щоб сісти в потяг. Це з дітьми, це ти вийшов і твою чергу зайняли, треба було їсти, треба було щось робити. І на фоні того всього, на фоні війни, вибухів, цих всіх розмов, новин, сирен,
Це був реально жах. Багато було сльоз, багато було просто плачу там. І ми також там за них молилися. Ми знайшли церкву, яка хотіла допомагати цим людям, і вона їх кормила. Ось ми разом з ними почали виходити, і десь на протязі 2 тижнів ми кожного дня виходили з ними і кормили людей. Тобто в момент того, коли всі потребували там чогось матеріального, ви вирішили піти шляхом, яким ми, християни, зазвичай вирішуємо свої питання, і, в принципі, потрапили в точку. Ми молилися проти страху, ми молилися за те, щоб Бог їм допоміг в цих ситуаціях, тому що ми самі чітко не зрозуміли, що треба робити. Але ми хотіли бути відповіді для цього світу, для цих всіх людей. Тому ми бачили в тому сенс, ми бачили в тому, що у нас є сила це робити. Ми робили те, що ми можемо робити, тому що у нас було одне служіння, у нас була команда сформована максимально. Ми думали, чітко зрозуміли план наших дій командою на рік вперед, а із-за війни воно просто все зрозуміло, що перечеркнулось, і треба було робити все спочатку. Я особисто десь місяць не розумів, як взагалі настраювати служіння. Але ми почали робити те, що ми можемо робити. Ми виходили на вулицю з евангелізації, ми виходили на ЖД вокзал, молилися за людей. Просто те, що ми можемо робити, максимально просто ми це робили. Ми не дарма на вокзалі. Я знаю, що ти, можливо, твої друзі, твоя команда, зараз розкажеш, ви почали годувати людей тут. Як ви до цього прийшли? Як ви зрозуміли, що це потрібно? І як це відбувалося? На 3-й день ми зрозуміли, що нам треба щось робити нормально, бо ми вже точно не їдемо. Бо в мене не було такого, що треба їхати. Я знаю, що коли ти десь в такому місці, де ти можеш діяти, то краще діяти тут, де ти є. Втікти, якщо що, встигнеш. Якщо не встигнеш, то твоя така доля. Прийшли до того, що будемо допомагати до тих пір, доки ми можемо. Доки в нас є можливості десь знайти гроші, щось сприяти тому, щоб хтось щось привіз сюди. Бо в мого чоловіка є закордонні зв'язки через те, що він з Південної Кореї. В мене також є друзі за кордоном. І ми вирішили залишатися тут, допоки не зможемо, допоки не вичерпаємо ресурси. Перше, що ми зробили, це почали на всі гроші, що в нас були, скуповувати медичні препарати. Всі, що були, все, що могли, все, що було треба для армії. Ми привозили просто весь час. Це все, що могли дістати. Якийсь одноразовий посуд, з ним був дуже велика проблема. І коли в нас залишилася якась рештка одноразового посуду. Я почула, що десь на залізничному вокзалі є якісь люди, які готують чи чай, чи щось таке. Це була інша група волонтерів. Як все зазвичай робиться, це не якась організація, прийшла і сказала, ми тут будемо. Люди зібралися. Люди зібрались просто жіночки якісь. Вони що не могли самі таскати щось, вони десь залучили якихось безхатьок. Вони щось допомагали, їх за це годували. Тобто хтось зібрався. І я побачила, що в них не стає дуже всього. Ми запропонували свою допомогу. Декілька днів їздимо, скупаємо все, що можемо в метро, десь знаходимо гроші. Мій чоловік дбав більше про гроші, ми більше дбали про те, щоб логістика була нормальна. Тобто купити щось було дуже важко. Це був дефіцит чи просто черги? Дефіцит. Не було. Тобто тобі треба одноразові пластикові стакани купити, і ти можеш 2 дні їздити їх шукати. А їх треба багато, 5 тисяч, 10 тисяч. Бо людей на вокзалі були тисячі. Я думаю, що всі бачили ці кадри. Тисячі людей, дуже багато якихось бабусь, інвалідів, дітей, собак, кішок. І потім вже ми приєдналися до цієї групи, почали тут служити. Ми вдвох з подругою готували салати, бутерброди, варили каші. Так, щоб найбільша кількість, я десь 420 порцій приготувала просто вдома на своїх 4 комфорках. Це було саме більше, скільки я змогла зробити. Це ви готували вдома і потім везли сюди? Так, везли сюди, роздавали людям, бо люди були дуже голодні. Вони приїжджали звідусіль. Така найбільш велика хвиля була, коли вже виїхали люди з Маріуполя. Вони приїхали сюди, всі, хто були без своїх машин, без чогось, їх просто привезли, і вони просто прийшли і кажуть, дайте нам хоч щось поїсти. Тобто я ніколи не бачила, щоб люди так їли. Це відбувалося на вулиці чи всередині? Це відбувалося всередині. Вдалося дівчатам домовитися з начальником вокзалу, вони надали дозвіл.
І всередині там є якась типу барна стійка, якою ніхто не користувався ще за радянських часів, вона там є, і вона типу і зосталася. Ми там у маленькому куточку, нас там то 4, то 6, то 7 людей. Ми там тулилися, привозили ту їжу, готували вночі, привозили зранку сюди, роздавали все, що було. Це ще були часи, коли не було World Central Kitchen, коли не було нічого, тобто взагалі от нема що їсти, то й нема. Ти наварив там 300 яєць, привіз, оце і яйця. Можеш дати людям яйця, можеш дати чай чи каву, якщо є. А приходили хтось просто, люди казали, а давайте я вам ще якихось продуктів дам? Приходили люди такі, що давали там, вони принесли тобі, наприклад, пшоно. І ти такий, ну, клас, того, що і пшона не було. Взагалі були порожні полиці в супермаркетах. Ми робили салат з капусти, бо то було дуже швидко. З того, що овочі можна зробити, це ну так більш-менш поживно, більш-менш воно смачне. І ми робили салат з капусти кожного дня по такій ємності, по 5, по 6 ємностей, по 24 літри. Ну, тобто це треба було терти її, різати її всю ніч. І ми вдвох, оце чоловік щось допомагав, щось там він навчився теж різати, теж допомагав щось різати. Цю капусту ми їздили брати, ну її треба було 25 кілометрів в одну сторону ти їдеш, десь на якомусь ринку, якісь мужики десь тобі з-під поли достають ту капусту, несуть. Ну, долучалися всі, хто міг, хлопці там з моєї попередньої роботи. Вони там кажуть, що ну, ми не можемо нічим таким допомогти грошами чи що, але ми можемо дістати вам капусти. Я кажу, давайте. Давайте, ідеально. Ми можемо там, ну я не можу, в мене нема грошей чи машини, я не можу привезти, але я можу принести. Давайте ви щось купите, там картоплю, а я вам просто принесу додому на плечі. Я кажу, добре, клас, бо в нас було з цим проблеми. Ми вдвох з подружкою їздили, і ну, мішок ми тупо не можемо підняти, бо ми жінки. І весь час доводилось когось просити, щось там казати. Ну, ми волонтери, ось у нас є якесь свідоцтво, допоможіть, будь ласка. Ну, у нас было наплывами. Харьков был, потом Донбасс был. Оно поочередно как раз по ракетным ударам этим. Сюда приезжали люди каждый день. Ну, каждый день человек по 100. У нас было такое, как бы, суточный шелтер. Люди приезжали, ночевали тут, потом приезжали автобусы, и мы их отправляли в Литву, Австрию, Германію, в Естонію. Тобто від самого початку церква Дніпра була готова відкрити свої двері для того, щоб служити іншим. Ще було дуже багато не готово в плані пища. С ресторанами начали общаться, потом начали предоставлять нам еду, потому что кухни своей нету, нам готовили. Тобто знайшлися ресторани в Дніпрі, які були готові допомагати вам кормити? Да, ну це чуть-чуть где-то в конце марта, наверное. До марта там была сложность с питанием, с одеялами, с подушками. Поначалу вообще ничего не было. Люди несли, это помогали понемногу. Які люди? Ваші церковні чи хтось? І члени церкви, і просто люди приносили. Сергій, в той момент багато людей з Дніпра їхало. Як у вашій церкві в той момент було з волонтерами, з командою, яка буде служити? Ну, скажімо так, дійсно, поїхала десь велика частина середнього віку людей. Тому наші волонтери – це більшості це підлітки або молоді люди. Я дуже вражений тим, як вони працювали. Це просто молодці. Потім півроку пройшло з початку війни, я навіть вирішив вивезти їх там на Закарпаття трохи відпочити. 60 людей, у нас десь 60-70 волонтерів працювало кожного дня перші місяців 5. І це більшість з них це підлітки або молоді люди. Ну також і інші, старенькі, але ж я особливо вражений, вдячний підліткам, які або молодим людям, які тут працювали з нами день і ніч. По-перше, мене дуже сильно вражали саме віруючі люди, молодь, яка до цього вона не була, в принципі, активно, тому що вони там було служіння в церквах, вона не бачила сенс в тому, щоб, можливо, так на вулицях евангелізувати, але багато людей приходило прямо саме до нас на евангелізації, і вони через це вони ставали ще більш прогресивними, вони виходили на діалог з людьми, а це завжди класно, коли ти віруюча людина, і у тебе є діалог про Бога з невіруючою людиною. Це завжди дуже класно качає християнина. Ось, і я бачу в тому сенс робити це як мінімум для віруючих, тому що вони в цьому качаються, ось, їм це подобається, і вони бачать в цьому вихід. Було багато класних розмов, було багато класних молитв, були покаяння. Звісно, що це були молитви покаяння, і не зрозуміло, чи людина повністю вона віддала своє життя Богу, або це було просто на словах,
просто на людях. Але це вже говорить про те, що це було, і ми не хотіли зупинятися. Ми бачили в цьому все, звісно. Люди, яких ти навчала, або які потребували допомоги в плані розуміння того, як що робити, це були ті, хто вже щось вміють, чи це було все з нуля? Більшість людей, мабуть, там 95%, це ті, для кого це був перший контакт, якщо ми говоримо про домедичку. В нас досі, на жаль, не сформована культура, що домедичка – це такі штуки, які має знати абсолютно кожна людина. І це не в контексті війни, це просто в контексті нашого життя. Ми травмуємося, коли ходимо по вулицях. На вулицях трапляються ДТП. Я не знаю, наші діти давляться кубиками від Лего. І ми маємо знати, що робити в цих ситуаціях. Це просто життєві штуки. Зрозуміло, що коли ми живемо в умовах війни, це актуалізується, тому що більше ризиків отримати травму, більше ризиків опинитися в тому місці, де є велика кількість постраждалих, і треба знати, що робити в цій ситуації. І ми проводили дуже багато тренінгів, і більшість людей це був до них перший контакт. І вони намагалися розуміти, що робити в цій ситуації, куди бігти, кого рятувати першим, як зібрати для себе базову аптечку. І дехто приходив один раз на курси, дехто приходив кілька разів на курси, дехто приходив на наші курси, а потім став до лав Збройних сил України. Різні були історії. Хто найбільше приходив, або що взагалі тебе здивувало в цьому процесі навчання? Все ще недостатньо багато людей цікавиться домедичною допомогою. На жаль, люди не до кінця розуміють, наскільки ці штуки можуть врятувати життя. Хоча багато смертей, багато поранених. І це трапляється в кожному місті нашої країни. Цього має бути більше, про це треба більше говорити. Це суперважливі штуки. Я постійно бачу в пабліках, повідомлення, мужчина помер на трамвайній зупинці, на проспекті Яворницького помер чи якісь такі історії. І як просто біля нього не опинилося людини, яка б могла надати йому допомогу. Буквально сьогодні, я не знаю, з якого регіону це повідомлення, а це, до речі, з Київщини. Є траса між Бучою та Ірпенем. Там сталося ДТП. Пише якась дівчина-користувачка Фейсбуку, вона каже, я їду по дорозі, бачу натовп людей, там щось відбувається, зупиняють мою машину і питають, у вас є турнікет? Штука, щоб зупинити кровотечу. І вона була єдиною, це дівчина з десятку машин, в якої турнікет опинився. Що? Є такі штуки, якби я сильно не захоплювалася нашим народом, але є такі штуки, які я досі не можу зрозуміти. Домедичка, так само, як і донорство крові, це така штука, якщо ти не стикнувся з цим напряму, скоріше за все, ти не знатимеш про це. Що, наприклад, штовхає людей в донорство? Більшість людей, я не кажу за всіх, більшість людей. В мене захворів знайомий, мене попросили здати кров, я зрозумів, що це не страшно, почав здавати постійно. 80% історій саме такі. З домедичкою те саме. Коли до повномасштабної війни ми завжди проводимо коротке інтерв'ю на початку курсів, ми питаємо, чого ви прийшли? 60% відповідей було, в мене подивилася дружина. В мене там хтось помер, я побачив ДТП. Тобто людей підштовхнуло щось страшне. А більшість людей так влаштована наша психіка, це станеться з кимось іншим. Зі мною все буде окей. Хтось опиниться, хто буде вміти користуватися аптечкою, хтось опиниться поряд зі мною, хто буде знати, що робити. Зі мною все буде гаразд. Такі думки, і вони дуже хибні. А потім, коли це стається, ти думаєш, ого, як так могло статися? Невже це моя близька людина загинула? Зазвичай до мене приходять дуже мотивовані люди вчитися, але інколи бувають такі люди, які там, може, прийшли за компанію, ще якась історія, і вони так мене слухають, знаєш. І інколи я кажу, уявіть, що загинула ваша близька людина, а ви не знаєте, що робити, бо ви сьогодні неуважно мене слухали. Люди сидять чорні, дуже сумні, і потім починають слухати. На жаль, доводиться робити такі болючі штуки, щоб люди усвідомили, наскільки це важливо, наскільки це близько, і наскільки в якийсь момент це може врятувати життя. І в нас є відгуки від наших курсантів, які реально рятували життя завдяки нашим курсам. Я говорю, у мене мурахи по тілу. І якась людина вижила, бо ти уважно слухав.
бо ти почав носити з собою аптечку, бо ти зрозумів важливість цих знань. Ви, певно, втомилися від цих нагадувань, але, пробачте мене, я маю сказати, що наші подорожі і діяльність Трансвітового радіо можлива саме завдяки вашій підтримці, як інформаційній у вигляді репостів, лайків, коментарів, так і у фінансовій. Якщо ви хочете і маєте можливість нас підтримати фінансово, вся інформація є в описі до цього відео. А також ви можете підписатися на наш Patreon і отримувати купу унікального контенту, який ми готуємо спеціально для патронів. Я і до цього якось не дуже ставилась до України. У мене якось було так. Насправді ми з Сергієм до цього навіть розмовляли на російській мові. Ми тільки почали розмовляти з 24-го. І після цього навіть, не знаю, я прям взагалі думаю, Боже, де ми взагалі, чого ми живемо в цій країні, чого на неї напали, і ми тут. От якось я думала за себе тоді в цей момент. Було єдине тільки бажання поїхати за кордон з батьками. У мене велика родина, моя мама бере діток з інтернату, і в нас там дуже багато дітей. Ми виїхали, там 14 діток було. Тому єдине бажання було тільки виїхати, якось закритися від цього всього. А в Дніпро приїхало дуже багато переселенців під час війни. Ти також колись певний час була у цьому статусі. Чи повпливало це якось на твоє серце під час того, як ти бачила людей, які приїжджають і згадувала, а це ж я такою була, як вони? Я дуже добре пам'ятаю свій стан. Коли ми не знали, де нам приткнутися, ми ночували в якихось складах, в якихось людей, там, де нема опалення взимку. Я дуже добре пам'ятаю цей стан, коли нема що їсти, і ти їш просто будь-що з якоїсь банки, що тобі дали, там, може то тушонка, може то щось іще. Але ти просто навіть ти не зважаєш, чи воно смачне, чи воно добре, чи воно нормальне. Головне, щоб воно не спортилося. Я не знаю, як з тим справляються невіруючі люди, бо ми знали таке, що Бог подбає. Навіть якщо зараз я їм щось таке, що навіть не придатне до того, щоб його нормально їсти, я б не стала такого в жодному разі ніколи в житті їсти, якщо б не війна. Але якщо вже так, то ти знаєш, що Бог подбає. Але коли ти бачиш людей невіруючих, котрі не мають надії, то в мене за них болить навіть більше, ніж за себе. Можеш трішки коротко розказати, що відбувається в цій кімнаті? От приходять люди, що ви з ними робите? Які інструменти ви використовуєте? Бо я знаю, що ви служите не найстандартнішими методами. Тут, бачите, там дракон, висить якісь там графіті. Тут ми там робили чайну церемонію, типу такий ось вечір, коли люди можуть прийти, просто випити гарного чаю, поспілкуватися з людиною, яка цей чай наливає, яка в ньому розбирається. Це цікаво. Це як там люди цінують каву і люблять її там смакувати, розбиратися. Те ж саме робимо з чаєм, але це робимо як більш гарно, з гарною атмосферою, кольорами, світлом. Це не як служіння, ви не читаєте там Біблію? Ні, ми не читаємо там Біблію, саме на таких ось вечорах. Там це, звичайно, може бути і настолки, і вечори перегляду фільмів. Ось це і квартирники, де ми запрошуємо нецерковну молодь, нецерковних музикантів. Вони виступають. Ось ми їм задаємо питання про їх там спосіб життя, про їх сенс взагалі існування. Також запрошуємо на ці ж платформи і віруючих християн, музикантів, які теж виступають. Це все чується. Ми задаємо їм теж питання про їх віру, про їх сенс життя, і вони кажуть зі своєї позиції. І це дуже класно надихає молодь. Ось тому, що ми досягаємо молодь через творчість. І різними взагалі методами, тому що творчість, вона дуже різноманітна. І якщо вони вже потім цікавляться, ви їх або в церкву запрошуєте, або організовуєте якусь групку тут. Є правильно розумію? У нас є вивчення Біблії для нерелігійних. Це проєкт, на який ми запрошуємо людей, які досі скептичні, вони не знають, що таке Біблія взагалі, можливо, її не читали. Ми запрошуємо їх, ми сідаємо в коло і розбираємо якийсь там невеличкий уривок з Біблії, якусь історію. Ось я там задаю питання людям, і вони через ці питання з'являється у них якась думка взагалі про Біблію, про цей уривок, взагалі про Бога, про Ісуса. Ось і через цей перший проєкт вивчення Біблії для нерелігійних вони вже трошки більше дізнаються про християнство і про християн. Да, звісно, після того, як люди вже пройшли цей весь етап, коли вони вже можуть сказати, що вони християни, звісно, ті люди, які направляють, наставляють один одного, вони їх можуть запрошувати в свої церкви. І ми до цього, звісно, тому що ми хочемо, щоб церква наповнювалася, звісно, ми не являємося церквою, тут на Дніпрі кожен член команди, він є членом церкви. І це, звісно, правда. І вже потім може свою церкву привести людину, яка більш зацікавлена.
Ну, взагалі ми приїхали на місяць. Ви знаєте, Ми не думали, що ми це всі буде слухали роками. по телевізору Арестовича, який казав, що через місяць це закінчиться. І ми думали, що це місяць. Тобто ми не поїхали далі, бо думаємо з Дніпра ближче вертатися додому. Нас прийняли все. Я людям дуже благодарна, дуже вдячна цим людям, які нас у себе прийняли. І от я через день вийшла на вулицю, може в той день. І от я йду по вулиці, йду і плачу. От у мене сльози льються, я не розумію, що я тут знаходжусь, чого я тут живу, ну і що мені робити оце далі в цьому чужому місці. Я зустріла жінку, вона вигулювала маленьку собачку. Вона мене спитала, чого ви плачете? Я говорю, ну це така ситуація. Я говорю, а ви не знаєте, де тут є недалеко церква? Вона каже, є тут велика церква, якщо хочете, я вас відвезу. Так вона нас привезла в Ковчег на першій неділі життя в Дніпрі. І так ми тут залишились вже другий рік. Ми тут знайшли свою общину, ми тут знайшли свій прихисток, дом. Ми дуже благодарні. Мама, вона слаботранспортабельна, вона особо ніде не виходить. Ждали цієї неділі, щоб поїхати в Ковчег на служіння. Так ми тут. Виходить, що Бог тоді на вашому шляху послав людину, яка би вам підказала. Не зрозуміло, як би ви, коли б ви сюди... Ну, якби ми знайшли Ковчег, чи не знайшли. Бог послав людину зразу. Перший день. Окрім роботи звичайної такої матеріальної, нагодувати, прихистити, обійняти, велася робота духовна. Скажіть своє враження, як пастир церкви до війни і пастир церкви під час війни, коли люди прийшли, як ви кажете, вперше в церкву, ніколи в житті не були до неї дотичні. Що вас найбільше вражало в цій ситуації? Більшість з них, вони зовсім не воцерковлені були. І тому ми вирішили з першого дня війни кожен день робити зустрічі вечірні тут для всіх, хто проживає на нашій території. Це не було обов'язково, але ми пропонували. І так, десь біля року ми проводили кожен день вечірні зустрічі з 6 до 7. Це було слово, це була молитва. Після цього було багато бесід, багато спілкування з цими людьми. Чому я казав спочатку, що це величезні можливості під час війни. Знаєте, коли все стабільно, більшість людей, вона знаходить свою нішу в житті, і їй здається, що Бог їй не потрібен. Але коли людина втрачає все, не кажу, що це так треба робити, що це класно, що війна. Ні, зовсім. Але такі обставини, що люди втрачали все. І вони приходили сюди. Тут нікого не знають, вони не мають перспектив життя. Багато з них такі, що втратили надію, не хотіли жити. Це все робота з цими людьми. Вони в депресії, приїжджає, жінка каже, я дивлюсь сумна, кажу, що таке? Каже, сьогодні зранку вбило мою доньку і онуку, я сама. Більше в мене нікого немає, я не хочу жити. Що ви мені можете сказати? Ну що, молимося, спілкуємося, допомагаємо, витягаємо з тої емоційної ями, потім показуємо на Христа. І таких випадків сотні. Багато людей через це прийняли віру в Ісуса Христа. Деякі потім вже через кілька місяців дзвонять і кажуть, ми в Західній Україні. Ми через вас проїжджали, ви перші, хто сказав нам про Ісуса. Ми поселилися в Західній Україні в якусь церкву. Ми більше узнали про Ісуса, ми вже прийняли хрещення, ми член церкви. Дякуємо вам за те, що ви були першими на цьому шляху. І таких випадків багато. Тому духовна робота, вона йде з роботою соціальною. Вони йдуть одна разом з іншою. Якщо б люди приїжджали, ми попроповідали, сказали, їдьте куди хочете. До речі, це ж як було, до нас привозять і ці волонтери, і десь їх нема, а ми вже формуємо команди, буси, щоб їхати в Західну Україну, або в Європу, або в інше. Золотоноші наші брати з Волинської області, з Рівненської області, там взагалі, і багато західних областей дуже сильно допомогли. Я вражений єдністю тіла Христового, церкви Божої. Бо самі, це така цепочка, ми перші на дорозі життя. Ми не на передовій, то медалі ми не отримаємо. Але ж більшість людей, хто виїжджали з Луганської, з Запорізької, Донецької області, вони робили перший стоп тут. І це треба було бачити. Вони приїжджали в різному стані. Деякі навіть речей не мали, бо все, хтось без документів. І ось це дати поїсти, накормити,
дати помитися, дати відпочити. Я завжди казав, що це саме безпечне місце в цій частині України. Бо тут спокійно. Зараз ні, зараз нас бомблять дуже сильно. Але тоді Бог якось беріг. І це дійсно люди спокійно тут переночували. Хтось залишався на день-два, хтось на місяць, хтось на рік. І зараз тут проживає в нас близько ще 30 людей. Це постійно, ситуативно, постійно приїжджають, уїжджають кожного дня. Хтось дзвонить, сьогодні позвонив, можна переночувати? Можна. Чи вдалося церквам або людям з Дніпра гідно прийняти тих, хто покинув свій дім і просто вимушений тут облаштовувати своє життя? Я вважаю так, але я не можу казати за всі церкви. Ось я можу привести приклад на мою церкву. Там, звісно, було просто десь 50% людей виїхало, 50% людей прийшло нових. І я бачу, як настільки церква не зламалася зовсім, вона стоїть, і вона настроїла своє служіння під цих людей. Вони робили різні проекти для переселенців, різну допомогу гуманітарну робили. Вони почали перелаштовувати своє служіння під людей, які взагалі можуть бути не церковними. Ось, і робили їх набагато більш простими, наскільки я розумію, вони були і ще коротші по часу. Ось, це допомогло їм залишитися в церквах. У нас была целая команда. Скільки десь людей? Нас было больше 10. Во главе с пастором. Ну, насправді це не прям дуже велика команда для такої кількості роботи. Ну, да, были дежурные, по 2 человека мы дежурили круглые сутки. Тобто тут прям жили в цій церкві. Так, розказуйте, як все було. Здесь была раздача пищи, стояли столы. И люди спали вот здесь везде, и в школе воскресной, это на 2-м этаже было. Тут стояли ліжка чи як? Ні, матрасы на полу. Матраси на полу. На підлозі. Скільки було тут людей приблизно? Тут, в общем, было около 100, да. Кожного дня в цьому приміщенні спало 100 людей. Около того. Це були все люди, які просто звідкись приїхали, чи і місцеві, наприклад, хто тут поруч і живе, але просто в них там скрутні? Ні, місцевих не було. Це були всі біженці з Донбасу, з Харкова, з Маріуполя, хто змог вибратися, со всех регионов, с этой стороны. Много детей было, много взрослых людей, которые лежачих. Много было. Мы матрасы так выше делали просто. Это было, наверное, одно из тяжелых моментов. Прийняти людей, у яких якісь фізичні... Да, им было тяжело с ними. Минимум в туалет покормить, и такие моменты. Люди боялись там звука, микроволновки, падали на землю, там было ужасно. А на следующий день собиралась в основном по утрам, автобусы за границу уезжали. И тут собиралось еще помимо этих людей, еще человек 200, наверное, приходило и местных, и с округи, кто уезжал за границу. Коли ми зайшли сюди на другий поверх, я дивлюсь, там сидить хор, скоріше за все, там відбувається служіння, там стоїть пастор, а тут зверху житло. Для тих, у кого житла вже виходить, що немає. Так. Звідки люди тут живуть? Часов Яр, Маріуполь, Бердянськ, Бахмут, Кремінная, Рубежная, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, з різних. Донецький, в основному тут Донецька і Луганська область у нас проживає. Хоча десь за цей час війни віруючі, які виїхали з тих областей, десь близько 100 долучилися до нашої церкви. Близько 200 наших членів виїхало, близько 100 долучилися до нашої церкви, як тимчасове членство. Вони в роботі, вони в праці. Ці люди, які приїжджали, це були люди, які були і в окупації, чи це були тільки ті, хто просто виїжджають? В оккупации тоже были. Вот был случай, приехала молодая пара. Вы так показываете? Да, они там спали. У них была хаски, они с собакой приехали. Мы потом животных начали принимать. Вместе с животными нам клетки дали ребята.
то они машиной в одних тапочках приехали с Мариуполя, пара молодая. То они под оккупацией. Как раз открылся коридор первый, и они вот оттуда приехали. Ви навчилися говорити з такими людьми? Що їм говорити? Як їх підтримувати? Та самое важное, наверное, выслушать. Ага. Не так говорить, как слушать. Окрім християн на вокзалі, ще були хтось, хто з вами тримав цей тил в той момент? Да, були волонтери, молоді ребята, я бачив їх, які також годували людей. Ось вони допомагали їм більш-менш організовано себе вести. Ось допомагали нам, людей, якби трошки більш-менш тримати. Тобто просто люди з вулиці або люди від соціальних служб і церква стали в той момент поряд, стали разом щось робити? Ну, ми бачили в тому сенс, що ми, звісно, допомагали людям, і люди, які не віруючі, не церковні, вони також бачили сенс в тому, щоб допомагати. Тому що багато було людей, які просто ставали волонтерами, жили одним життям, а потім стали волонтерами. І дуже багато хто просто наповно віддавався тому волонтерству і цим людям, тому що бачив в тому сенс. Ми потрапили в цю волонтерську команду Стайгера разом з Ромою Охматом, і там всі почали спілкуватися українською мовою, і там були наче всі хлопці, я пам'ятаю, і Катя була. І вона говорить українською мовою, і мені прям, не знаю, так купідон поцілив в серце, і мені дуже сподобалася і українська мова. І ви почали разом служити? Ну, ми... Це було один день. Після цього, як ми вже роздали їжу, там, наче ми молили ще за людей, так, які в цьому потребували. І я запропонував їй піти, там аромакава працювала, бомба, єдина кав'ярня, напевно. Піти, попити кави. Ну, він запропонував усім, і да. ми всі начебто погодились. Але в момент, коли треба було йти, всі кудись пропали. І типу всім якісь справи, все таке. І я не дуже хотіла якось так з ним просто піти на каву, думаю, що це він придумав собі. Але якось я Сергія ніколи не сприймала якось так серйозно, тому я подумала, ладно, тут нічого такого. Тим більше в аромакаві. Да, аромакава. Це був діалог такий, годинку, може півтори. Я розказувала про себе. Ми на наступний день з батьками всі виїжджали в Чехію. От. І тому я просто хотіла, щоб скоріше це все скінчилось. Ми поговорили, я пішла додому. Не хотілося тоді ні з ким так прямо з собою говорити, і мене не зацікавило нічого. Я написав їй наступного дня, чи вона вже виїхала. Вона казала, це буде зранку. А вона каже, ні, я їду ввечері, а ми тоді ще роздавали їжу в той день. І я кажу, давай я тебе відвезу на вокзал, там проведу. І вона погодилась. Так тебе ж не зацікавило. Бо от він теж так каже, от зачем ти погодилась, якщо тебе не зацікавило? А я думаю, поміч, пропонують поміч. Ну, час війни, він важкий. А гроші треба за кордон. Та ні, ну я подумала, ну що тут таку брати з церкви? Хоча до цього я відносилась до всяких таких пропозицій, підвести, посидіти насторожена, але якось з Сергієм, ну, я взагалі не відчувала, що тут треба якось опасатися, що він якось до мене там заглядається, щось буде. В той момент, коли я розумію, що навколо паніка, ну, в Дніпрі черги, дефіцит продуктів, хтось їде з Дніпра, хтось сюди їде, знаходиться місце для ось такої історії. Ну, я став писати Каті просто в Телеграмі, писав. Потім десь, може, через тиждень я запропонував, щоб наче списуватися, давай зізвонимось і поговоримо. Ну, будемо так розмовляти. Потім я зрозумів, що вона мені прям дуже сильно подобається. Ми зізванюватися почали, і в мене ось таке почалося якесь внутрі, що навіщо я, може, даю йому надію, ми зізванюємося, я тут в Чехії, ми жили тоді
в кімнаті всі разом, 14 людей. Я виходила, щоб якось з ним поговорити. Сергій не любить розповідати, він любить слухати так більше. І він так слухає, щось там говорить. Я думаю, навіщо це все? Він не казав, що я йому подобаюсь. Він не казав ніяких мені конкретних, чітких дій, а я за конкретику. Я не розумію таких якихось натяків. І тому я хотіла це все закінчити. І я йому тоді казала, що давай, ми не будемо так спілкуватися, бо це може призвести до чогось, що я вже не можу контролювати. Навіщо це все? Зараз війна. І він запропонував, каже, в мене є класна ідея, давай будемо молитися. 3 дні ми не будемо зізванюватися, а будемо молитися. І я думаю, це класна ідея, реально, ще молодець, таке придумав. Може, і не позвонив вже? Може, підходжу до мами, така прям радісна, розказую їй, а мама каже, ну ти взагалі, зачем ти погодилась? Якщо тебе не цікавить ця людина, зачем їй давати надію, молитися? Ти взагалі якась неадекватна, піди йому скажи. І я така, ні, мама, взагалі нічого не поняла, не хисти. І ми почали молитися. Я трішки мав, я не сильно ці дні. Ми наче потім зізвонились і вирішили не спілкуватися, бо це може до чогось призвести. 2 женщины сидела там, говорит, и с кем-то общались по телефону. Я говорю, помнишь, как мы смотрели по телевизору про беженцев? Вот теперь мы беженцы. Звісно, ми біженці. Слово переселенці – це воно тепер з нами. Поки ми не вдома, ми переселенці. Ми хочемо додому повернутися. Ми біженці, ми хочемо повернутися додому. Коли ми тут працювали, то дуже було все швидко. Ти не можеш сидіти навіть. Ти 12 годин бігаєш, ти не можеш сидіти. І колись я вибігала, і тут на сходах на ЖД вокзалі сидить бабуся. В неї палка, в неї шапка в руці і дуже скривавлені руки. Я розумію, що її привезли, вигрузили, і вона просто сидить. Я підходжу до неї, кажу, що у вас, вам потрібна якась медична допомога, чи щось таке, чим можу зарадити. Вона каже, що та ні, я просто сиджу, не знаю, що робити, мені десь треба до доньки виїхати за кордон. А їй, може, десь 80 або за 80 навіть років. Тобто вона дуже стара, вона з сільської місцини, що вона в якомусь такому жупані чи щось. На ній така дуже стара брудна одежа. Так. Я розпитала, куди їй треба, що їй треба, чого в неї скривавлені руки, і вона каже, бо мене пацюк покусав. Я кажу, який пацюк? Вона відкриває ту шапку, і всередині є пацюк справжній. Такий, що зазвичай ми їх намагаємося вигнати з наших осель. Вона забрала того пацюка. І дуже-дуже маленьких пацючаток, вони тільки народилися. І оце кубло пацючат кусає її, а вона їх везе 2 доби в автобусі. Хтось там МЧС, чи хтось там їх вивозив. Вона везла цих пацюків. І я розумію, що людина навіть не усвідомлює, що вона робить. Вона просто сидить, і в неї в руках шапка, пацюки і палка, і більш нічого нема. Ні документів, нічого нема. Вона взяла тільки пацюків і палку. І ця історія, вона так мене вразила, я навіть не знаю, що з цим робити. Я кажу, вона мені на польський кордон. Я кажу, а як ви переїдете кордон з пацюками? Їм же ж не можна, в них нема санітарного паспорту чи що там треба. Вона каже, я віддам там волонтерам, а вони щось вже придбають при тих пацюків. Там же ж є хтось такий, хто подбає. Я кажу, я не знаю, чи вони будуть брати пацюків, але можете спробувати. І тобто вона поїхала з цими пацюками до Польщі. А вона я кажу, де ви їх забрали? Вона каже, я почула, що там щось народилося. Але ж тут бомблять, я ж не залишу його там. Вона відкрила підлогу, наколупала тих пацюків, повну шапку і поїхала. Страшно было, когда возле ЮМЗ упало 5 ракет. Це десь поруч? Це там, де я жив. Ага. И там это пару километров от дома. И, кстати, был случай, когда-то на проповеди наш пастор стоял и говорит, это хорошо, что у нас взрывов нет в городе. Это было осенью, по-моему. И сразу прилет. Десь поруч. Да, и экран затрясся. Так, да, это было страшно тоже. И сразу все в телефоны смотреть. З перших днів війни я не прям багато дивився новини, не так багато читав, не так багато дивився відосів, тому що розумів, що воно впливає дуже сильно.
Ось, і не хочеться піддаватися під ці всі емоції. Я бачив сенс в тому, що якщо я передивлюсь там всіх відосів, всіх новин, я не почну, я не зможу служити так ефективно, як я служив би весь цього. Тому у мене страху такого чіткого і великого не було, і досі нема. Там про те, що можливо прилетить там мій дім, щось подібне, такого не було. Були якісь переживання за людей, але за себе не було. Був якось мир. Найстрашніший момент. Мабуть, коли сюди в Троїцький ринок прилетіло, це 150 метрів від мене. Громко було, так трохи все дрижало. Зараз жити у Дніпрі страшно? Страшно? Это все, наверное, привыкаем. Вот вчера, к примеру, эта ночь тоже там постоянно в новостных лентах. Люди ховаються в сховищі? Читаем новости, которые которые уже проверенные временем, то да, периодически. То есть если совсем прям ракетна небезпека мощная, то да. От шахедов уже меньше ховаємося. Вони не такі страшні. А не було такого, що, в принципі, я зробила, що могла, я можу їхати? Ні. Тим більше, що ти в той момент при надії була? Так. Не було таких думок? Що тебе зупиняло? Що тобі давало сили? І де дівався страх? У мене немає страху, у мене є лють, ненависть до ворога. Це країна мого сина. Мені немає куди тікати. Я хочу, щоб він жив тут. Для мене це безальтернативна історія. Я не бачу себе в еміграції. Дуже хвилююче під'їжджати до тих місць, які ще у січні цього року, це буквально трішки більше, ніж півроку тому, були у всіх новинах, у всіх пабліках, всі репостили сторіс про це. А сьогодні ми тут, на цьому місці. Сьогодні тут дуже чисто, огороджено, але за огорожею ми бачимо не те, що понівечений, а знищений будинок, знищений цілий під'їзд, в якому загинуло 44 людини, з яких 5 дітей, через ракету Х-22, яка влучила сюди. І ми бачимо, що ми знімали буквально там навпроти, і сонце просто раніше не проходило повз цей будинок. Сьогодні там просто ось нічого немає, і це дуже моторошно бачити. Понівечені квартири навколо. В цьому будинку мешкає близько 1000 людей, і всі вони були у той момент у небезпеці. Як говорять ЗМІ, як пишуть пабліки, багато людей тоді зникло безвісті. Когось знайшли, когось не знайшли. І ця трагедія, як одна з тих, які сьогодні переживає наша країна, залишила величезний слід в серці багатьох нас. Тому знаходитися тут насправді важко. Я, до речі, написав про цей будинок, написав текст, тому що мене тоді дуже зачепила ця історія. Я написав тоді заголовок «Ми всі великий під'їзд». І там був такий текст. Той під'їзд Дніпра, якого вже немає, я теж не помічав і не знав про його існування, доки його не стало. У ньому жили свої співаючі та дружні. Певно, вони теж прикрашали прогони між поверхами вазонами, які не шкода, а на Новий рік рясно завішувалися дощиком. І я впевнений, що вони теж надавали цінності тому під'їзду, бо він був як у всіх. Сьогодні там вже ніхто, на жаль, не живе. А зараз відчувається настрої якоїсь такої адаптації до того, що відбувається, Звичайно. до обстрілів? Звичайно, це абсолютно нормальна властивість нашої психіки адаптуватися. Для того, щоб виживати, для того, щоб не жити в постійному перевантаженні цією історією. Звичайно, ми звикаємо, ми вже не постійно бігаємо в укриття, я думаю, чесно це визнати. Там ховаємося в ванні, коли десь там гепає, чи ще якась така історія. Ми звикаємо, до всього звикаємо. І тут є шанс забити, можна просто звикнути
там, і не так страшно буде, а можна просто забити на війну, на все, що відбувається, і переключитися на щось інше. Це ошибка – забути про війну. Просто це ж історія, яку ми вже, в принципі, пережили там 14, 15, 16 рік. Коли це тільки почалося, не все населення нашої країни зрозуміло, що у нас в країні війна, але якась його частина зрозуміла. А потім ми якось так розслабилися і де ми опинилися. Просто якби оцього не було, якби у нас були парамілітарні настрої в країні з 2014 року, Бучі, Ірпеня, Маріуполя не трапилося б. Ми були готові до цього? Звичайно. Якби просто постійно лідери думок говорили не про те, що давайте договоримося десь посередині, давайте про щось з кимось домовимося. Якби всі говорили, давайте купимо зброю, давайте легалізуємо короткі стволи, давайте пройдемо всі навчання, давайте почнемо масово займатися спортом і таке інше, цих історій не було б. І я люблю людей, але я чітко розумію, що якщо на мою землю приходять з війною, я свою землю маю захищати. Немає оцього, це ж зброя, цим же можна вбити людину. Не людину, загарбника. Того, хто прийшов вбивати, гвалтувати, калічити. Чому я маю бути жертвою в цій історії? Ні, в жодному випадку. І якби більшість людей мали такий хід думки, того, що трапилось би, не було. Не було б його настільки багато. Ми розуміємо, що церква актуальна в будь-який час, в будь-яких ситуаціях, бо є духовний запит, і це добре. Я дуже вдячний за команду, яка залишилася. Зі мною залишився один пастор Андрій, ми вдвох пастори. І та робота, яку ми робили і робимо, продовжуємо робити разом, це щось невимірне, це команда. Ще 2 диякони, і нас такі 4 таких лідерів залишилося. І вчетвером ми молимося один за одного, ми підтримуємо один одного, ми допомагаємо, ми заміняємо один одного, коли треба. І це дуже-дуже сильно допомагає. Ще є команда просто членів церкви. Я дуже радий, що всі ці люди, вони розуміють виклики часу. Нашій церкві 120 років цього року. Це стара, консервативна у всіх сенсах цього слова церква. В 38-му році 15 наших братів розстріляли за віру в Ісуса Христа. Але я дуже радий, що ми розуміємо оці виклики, і у нас ніколи не було, таких конфліктів, а треба поселяти людей чи ні, а треба щось. Якщо треба, то робимо. Робимо. Питання, виклик такий, все, треба робити, треба вивозити. Коли ми прийняли до нас багато людей з Луганської області, деякі з них віруючі, хлопці поприїжджали. Вони були в важкому стані, один контужений, керівник молоді в одному з міст Луганської області, другий в такому депресивному стані. Трошки допомогли, вони почали вивозити людей. Це, вкрай сміливі хлопці. Вони жили в нашій церкві, і вони вивозили людей. 1000 людей вивезли, і не тільки вони, і наші члени церкви. Тому евакуація людей з важких сил, коли люди вже не могли самі виїжджати. Наступний етап – це ми їх вивозили. Вивозили не тільки ми, багато церков це робили, але ті хлопці, що наші, інколи військові навіть просили, було дуже небезпечно їхати, а вони знають ті тропи по Луганській області. Сєстічанська, коли він жив, був оточені, вони вивозили ще людей. Вже ніхто не їздив, а вони їздили. Тож на міну наїхав один братик, контузія 3 вже в нього була, але спасали людей просто з-під вогня. Навіть зараз, в сірій зоні, коли йде фронт, рухається туди-сюди, ці хлопці, вони продовжують своє служіння. Вивоз поранених, вивоз загиблих. І це служіння продовжується до тепер. Там одне служіння нашої церкви, сотні тонн, може навіть 1000 тонн гуманітарної допомоги ми відправили як церква через наші контакти на схід нашими хлопцями, нашими машинами. Зараз, наприклад, води нема на півдні нашої області. Ми робимо це, тому що це треба робити. Нема такого моменту в церкві, коли, треба сіли, а що робити? Такого нема. Був завжди робота. А якщо нема, то говори, Господи, а що робити? І він тобі скаже, бо викликів мільйон. Треба жити. Я не розумію християн, які живуть пластмасовим таким життям скучним. Це просто неймовірно
цікаво бути християнином, бо завжди є хтось, хто потребує твоєї допомоги, завжди є якісь виклики, завжди є те, що робити, навіть коли нема війни. Я побачив вас в дворі, накриті плівкою буржуйки. Так, пічки, певно, чекають свого часу. Так, ми вже багато роздали, і ми отримали їх не так вже пізно, вже у березні отримали. І ми розвозили їх, і дотепер розвозимо. Наприклад, Сєвєрськ, це місто на оточенні там оперативному якось. Там люди, їм готувати їсти треба. Тут такі пічки ми завозимо туди, навіть на наступному тижні повеземо. І продовжуємо. Але це дуже добре, коли є піч, коли є дрова, там різні організації, хтось дрова дасть, хтось це, хтось те інше. І отак, навіть інколи Бог посилає звідки не очікуєш. Наприклад, ці пічки там, десь зустрівся з одною людиною, сказав, так, класно було б, щоб, каже, окей, і привезли. Мабуть, за цей час війни, то люди, які поруч жили, які, може, інколи не заходили сюди, по-інакшому церкву. Так, я тобі скажу, якось ми сидимо в офісі, це було, місяці 3 вже пройшло війни. Відкриваються двері, так, дуже так агресивно. Ага. І стоїть на порозі людина, такий мужик, такий видно, що він щось важить в житті. І він такий, хто тут главний? Думаю, зараз може бити буде, бо тут же ж двіж був, тут люди спати не могли, машини постійно приїжджають, а тут там євреї такі багаті, живуть, що мега круті. А там нижче трошки таке. І я кажу, він підходить до столу, достає такий пакаван грошей, кладе і каже, це вам. І починає плакати. Ми стоїмо, не можемо зрозуміти. Він потім десь хвилинку, потім прийшов до тяну, так, нормально, і каже, я ніколи не плачу. Я людина, яка на якісь процеси впливає в житті. Але я настільки вражений тим, що ви робите, що просто вирішив дати вам гроші. Я кажу, слухайте, дякую, який звіт? Каже, не треба, я все знаю, що ви робите. Може, ви прийдете на богослужіння? Ні, я такі люди, які не ходять на богослужіння. Я вперше і останній раз бачив цю людину. Він живе десь тут. Але він бачив і бачить, що це дуже впливає навіть на людей, які, може, по життю йдуть не дуже правильно. Але ось таким чином можливо, Бог колись торкається. це зерно, яке було постійно, це воно проросте. Так. Це Бог торкнув. Він каже, я ніколи не плакав. Я не плачу. А тут я не можу стриматися, бо я бачу, що ви робите. Наскільки я розумію, ви не припиняєте служіння зараз людям, ви виходите на вулиці, спілкуєтеся з ними, правильно? Так. Ми запрошуємо людей на свою територію, і саме тут у нас є ми благовістимо. І так само ми виходимо з церквами, навчаємо церкви, виходимо з ними на вулиці, допомагаємо церкві виходити на вулиці і починати свій діалог, можливо, навіть перший діалог з людьми нецерковними про Бога. Зараз наше служіння повністю воно обертає інші кольори. Ми, скоріш за все, будемо змінювати це приміщення на нове. Ми будемо, дай Бог, відкривати ком'юніті хаус. Це великий дім, де ми будемо з командою прям жити. І там волонтерити, туди запрошувати молодь, робити різні тусовки, робити різні духовні вечори для молоді. Це щось нове для України. Такий вже є в Києві від нашої місії, київська команда. Ми, дай Бог, будемо другими, і це важкий проект, але це дуже класний проект для того, щоб люди нецерковні, яких ми саме досягаємо через творчість, вони бачили спасіння взагалі в цьому житті. Якою була комунікація церков або церкви, або вас як пасторів Дніпра і влади, там соціальних служб, наприклад, чи там поліції, можливо? Скажімо так, влада, коли вона не заважає працювати, це ідеально. А коли ще щось допомагає, то це навіть краще, ніж ідеально. А наша влада нам ніколи не заважала працювати під час війни. Богу. Це слава Богу. Знаєте, могли б тут палки в колеса вставляти. Одного разу тут у нас була якась інфекція. Люди привезли, бо їли, вони ж там з підвалів наші витаскували їх, там хтось хворий, і 15 людей захворіло. І тут налетіли санстанції, підємстанції, всякі такі станції. Я кажу, слухайте, знаєте що? Ми робимо добре діло. І тут зараження не у нас було, вони вже приїхали такі. Тож допомагайте, але хоч нас закрити, окей, я знайду, де ви живете, і я привезу всіх цих людей під вашу хату. І все, я умиваю руки, якщо ви закриваєте нас як такий хаб. Ми не можемо мати всі умови для того, щоб люди ідеально проживали, як там в готелях.
ну от, сплять на матрасі. Вона сказала, вибачте, будь ласка, я не це мала на увазі, але там є якісь штучки, там, документи, але ми все пройшли, все нормально, але вони не заважали нам, і дяка Богу за це. Тільки нерви потріпали ці служби. Да. Ну, воно буває таке, це часто треба проходити. Але також влада дуже сприяє розвитку волонтерського руху в нашому місті. Наприклад, ресторани, там ще хтось привозять їжу з мерією, з людьми з мерії. Ми зустрічаємося час від часу, маємо спільність. Да, якщо треба десь, ми підставляємо плече. Якщо вони там десь можуть нам допомогти, то вони дійсно це роблять. В них більше масштаби, звісно. Скажімо так, проблем з владою не було. Слава і дяка Богу. Набагато більше почали люди задавати питання, що я не вірю в Бога, тому що там не було війни в Україні, діти б не помирали, ось цього не було, тому що Бог поганий, він не допустив би ад, він би не допустив війни в Україні. Це просто логічно, що коли приходить біда в твій дім, що ти про це думаєш, у тебе про це питання, і ти хочеш знайти питання на ці відповіді. Просто і ми відповідали, що є війни і в інших країнах, звісно, а зараз вона у нас, да, на жаль. Ну і приводили аргументи, які проводять зазвичай християни. Ти вже сказав, що Дніпро люди стали добріші, відкритіші, доступніші один для одного. Що б тобі ще хотілося в цьому місті побачити, які трансформації? Тому що війна, вона дуже трансформувала всю країну. Побачити більше українського, і в собі теж, тому що я ще на русском. А ти не перейшов на українську? Тобі важко? Да, ще важко. Я очень уважаю, когда у нас есть, кстати, со мной человек был, прям мощно перешел на український, хоча він з Донецька. Захар Олександрович, твій син народився саме під час війни. Так. Це хоч і болючий час страждань для країни, але це історія вже. Про це він буде потім в книжках вчитись. Що ти йому скажеш, коли він виросте, і ти будеш описувати цей час? Якщо чуєш російську мову, стріляй на звук. Перед тим в Дніпрі дуже багато людей говорять досі російською в Україні. І я сподіваюся, що до того моменту, як він навчиться стріляти, такого не буде. Мовне питання. У нас вже не в перший раз сьогодні ми на це виходимо. Як ти до цього ставишся? Ти завжди була українськомовна, чи ти перейшла? Ні, я так історично склалося, що я народилася, виросла в російськомовній родині. Я вчилася в російській школі, але потім я подумала, якого дідька? Це коли було? Це десь років 10 тому було. Це було не під час повномасштабки. Я зрозуміла, що це дуже велика частина нашої культури, яку треба берегти. Син теж обурений мовним питанням в Україні. Насправді, там на своїй кухні зі своєю мамою чи з дружиною ти можеш говорити якою завгодно мовою, хоч китайською. Але весь публічний простір вже має бути україномовний, а потім ми маємо прийти до цього як до культурної норми. Тоді нас 100% не прийдуть визволяти. Тому що одним з аргументів росіянців було те, що русскоязичне населення спасаємо. Якби тут всі говорили українською мовою, то перше питання було: а кого ви тут рятуєте? Я думаю, що насамперед я б хотіла, щоб більше людей повірили у Христа через це все, через такі важкі обставини. Я думаю, що люди вже такі самовпевнені, вже вони такі вдоволені життям, що важко до них достукатися. Я думаю, що ці обставини мають сприяти тому, що більше людей прийде до Бога. Це, в принципі, єдине, що я можу побажати і Дніпру, і будь-якому місту. Да. Я почула таке свідоцтво від брата, що був у Херсоні. Вони приїхали, коли там вже затопило частину Херсона, вони туди приїхали і питали, де церква. Кожна людина в місті просто показує на церкву, на будівлю церкви. Каже, отам одна, отам інша. Якщо в нас в Дніпрі спитати, де церква, може вони покажуть на щось таке з куполами чи з хрестами. Так, щоб всі були такі нужденні, щоб всі прийшли до церкви і знали, де вона, в нас так не є. Там, де люди мають більшу скруту, вони вже навертаються до Бога. І вони вже потребують цього. Я вважаю, що християни стали більш адекватними. Ось вони стали менш лицемірними, якщо українське таке слово не лицемірними. Да. Вони стали більш просто схожими на християн. І в суспільстві також. Люди побачили, що церква саме почали там перші кроки робити назустріч людям. Церкви почали відкривати гуманітарні якусь допомогу, церкви почали їздити прямо туди, спасати людей, перевозити їх. Церква почала за них молитися, відповідати на їх питання. Багато церков. І це з боку суспільства, що церква вона показала себе як реально адекватну
доступно відкрито. Доступно відкрито, так. Ніяку не релігійну таку, не закриту від людей. Я пишаюсь церквою в Україні, взагалі християнами, які почали робити для людей перші кроки. Вони почали просто виїжджати, закривати то все. Там ця війна, якби це все політика, ми вне політики і всяке таке. Возможно, мы стали сильнее и добрее, да, потому что у нас город сложный. Чим саме? Он такой единоличный, каждый типа. Каждый сам да, за себя. Да. Был такой. А сейчас, я думаю, даже так обратиться к людям то помогут. Добрее стал с этим. И терпимее, и сильнее. Потому что вот правильно там пишут, что форпост. Мы принимаем людей. Дніпр. Так і є, мабуть. Я так розумію, тут живуть переселенці, і ви сказали, денний центр у вас є. Да, дивіться, давно ми мріяли придбати землю, тут була земля біля Дому молитви, потім можете побачити. І ми хотіли викупити її, щоб там було місце для переселенців. І ми викупили цю землю і знайшли 2 будиночки, де вже 2 сім'ї поселено. Ще 2 будиночки ми чекаємо, теж одна із організацій, яка нам обіцяла це зробити, то 4 сім'ї будуть жити там. Плюс ми там робимо спортивний майданчик і все таке інше, щоб ті люди, які живуть, які тут діти, вони могли якось адаптуватися. Бо багато людей, хто приїжджали, навіть діти, вони дуже... Чому? У нас тенісний стол, у нас є там дитячий майданчик, у нас є там футбол настольний. Я пам'ятаю, з Маріуполя виїжджав дитячий дом під бомбьошками, під обстрілом. Вони приїхали, діти були десь 80 дітей, вони були просто в жахливому стані. Тут зайшли, тут вирізаємо щось, там футбол, там теніс, там це. І вони просто почали їсти, бо вони навіть їсти не могли, так були дуже, дуже налякані. Ми намагаємося десь знайти житло для них, ми намагаємося десь орендувати, навіть орендуємо для деяких людей житло, тому що в них немає, то, що вони отримують як переселенці, то неможливо орендувати житло. Також тут маємо можливість поселити не тільки в церкві, а в більш хороших умовах. Це ваш майданчик, дитячий майданчик, і тут діти можуть трошки... Це приходять діти? Тут на районі зовсім немає розваг, тому діти приходять сюди. Все, я зрозумів. Тут завжди відкрито, так? Оця машина вивозить, це з тих місць, де дуже, дуже важко вивозити людей. Оце земля, яку ми придбали, і воно домики. Зараз ми волейбольну площадку робимо. Оце машини, по евакуації, різні, тут з Донбаса. Все, що тільки можна, ми, скажімо так, тут поперевозили сюди. Та з Луганської області, та з Донецької області, та з Донецька, Бахмуту. Люди приїжджають, кидають, потім забирають. Тут двіж постійний. Навіть зараз. Багато хто їде, наприклад, з Чернівців, з інших міст на Донбас щось везуть, вони просять, тут зупиняються, переночували, поїхали, потім на зворотньому шляху тут переночували, поїхали. Мене викликали в воєнкомат до себе, там, де я прописаний в Магдалинівці. І там якось мій папа порішав, щоб мене ще не забирали. І мені якось це стало неприємно. І я з другом домовився, що ми підемо в наш пункт комплектації в Дніпрі і там запишемось просто. І що, я пішов сам, друг не прийшов. Пропав цей день чомусь. Чомусь там з'явились справи. І це було коли по хронології? Це місяць війни. От на місяць війни я пішов туди. Вони сказали, нам дуже потрібні люди. Мене відправили в тероборону Дніпровську. І там я проходив навчання. І це було теж десь місяць. Ми не спілкувалися, і що я вирішив написати, просто спитати, як воно. Він написав, розказав, що він там, де вони, як це все там було. І я подумала, що я в Чехії, я взагалі якось, я не доначу, я взагалі ніяк не приймаю участь
в цьому всьому, що відбувається в моїй країні, хоча в мене почав вже зароджуватися такий смуток за Україною. Я зрозуміла, що це моя батьківщина. І я почала хотіти в Україну. І Сергій почав розказувати за це все. І в мене таке якесь відчуття з'явилось, що мені треба допомагати Україні. А як я можу допомогти? Я буду підтримувати Сергія. Чисто заради України. Чисто заради України. Реально, я ж нічого не роблю. Так від мене користі нема. Буду підтримувати Сергія. І він почав так дзвонити мені, розповідати всякі штуки, які в нього. Що його батьки не знають, що де він. Я почала вмовляти. Ти не казав батькам? Да, я перший час, десь, напевно, місяці 2 я не говорив батькам. Я сказав, що я десь волонтерю, там на Западній Україні. А це вже потім я вирішив сказати, бо думаю, у нас були втрати. Я думаю, якщо зі мною щось трапиться, щоб вони знали. Ти вже тоді пішов саме воювати, да, на фронті вже? Так, це було десь місяць підготовки і, може, трішки менше, і нас вже тоді кинули. Ми спілкувалися так на відстані, да? І по телефону ми дуже багато розмовляли, десь могли годину-дві розмовляти. З якимись такими перемінними штуками, які в мене стріляли. Я така, ой, ні, нам не можна, ми ж дуже багато розмовляємо, вже не можна, не треба закінчувати. Ми закінчували, потім опять через декілька днів Сергій писав, і ми продовжували. І з такими якимись речами, постійними розставаннями ми все одно зізванювались і все одно продовжували спілкуватися дуже довго. Катя повернулася в Україну, десь це був липень, здається. А мене відправили на навчання в Дніпро. І ми зустрілися. Да, ми вперше зустрілись тоді за цей довгий час. Я думала, що може... Я дуже хотіла зустрічі. Це був вечір, в мене були якісь дзвони, і ввечері я вийшла на вулицю, він під'їхав просто під двір. І я думаю, оце я точно зрозумію, це взагалі моя людина чи ні. Бо стільки часу спілкуватися, в мене все одно немає ніяких там бажань, якихось щось будувати з ним. Просто спілкуємося, все. Так я зрозумію. І нічого не стало зрозуміло. Я така, я так покладала надію на це все. В мене навчання вдень, а ввечері мене відпускали додому, і ми кудись ходили гуляти. І за того, що часу мало, ми гуляли і до ночі десь. До комендантської години десь гуляли. Цілу ніч ми читали книгу в машині. Нічого, ми не цілувались, нічого такого не було. Ми просто розмовляли дуже довго, і з'являлось таке почуття, що не хочеться взагалі відходити від людини. Не хочеться все. І це був прикольно. На другий день, після того, як ми побачились, він покликав мене там прогулятися і каже, коли б ти хотіла одружитися. А це тільки другий день, коли ми побачились, і я думаю, через 3 роки скажу, і тоді людина точно скаже, та не вже больна, і все. А він такий, через 3 роки, значить, є надія. Для нього це звучало нормально. Він же ж в 30 років. Потім я поїхала в Київ. Ти був на війні в цей весь час. Я поїхала в Київ, я активно волонтерила в кемпусі, приймала там участь, і ми спілкувалися просто онлайн. Ми поговорили з пастиром, вже тоді сказала, що ми зустрічаємось. Потім він мені подзвонив вже з лікарні. Він не виходив на зв'язок 2 дні. І подзвонив з лікарні. Мене тоді була ще в кемпусі зустріч. Ми там всі, зазвичай не можна не телефонами користуватися нічим, а він вже не виходить на зв'язок, і я вже така все одно в телеграмі, і він дзвонить, я думаю, як це він дзвонить? Він такий, я так рада, що ти взяла, бо я ж знаю, що в тебе зараз команда ця, і ти не можеш говорити. Я думаю, Боже, людина пам'ятає про ці всі команди. А ти ж подзвонив, це тобі вперше дали телефон? Так, я лежав в реанімаційному відділенні, і я просив, ми там з Катєю ще домовились, щоб нам пастир проводив якісь консультації онлайн по Zoom, як правильно зустрічатися. І в нас повинна була цей день бути зустріч, а в мене не було ж телефону, я просив, щоб мені його повернули, а вони кажуть, ні, тобі не можна. І я лежав прикований до цієї кроваті.
І в цей день, здається, мені ще зробили операцію, а потім на наступний мені його ще повернули, і я там швидко, типа, що вибач, що... Вибач, каже, що у нас ця зустріч відмінилася. Я кажу, Боже, де ти? Що з тобою? З моїм відділенням ми попали під обстріл. Нас добре обстріляли і там контузили нас. І наш командир прийняв рішення, що нам потрібно нас евакуювати, бо ми там якось путаємо свої позивні, щось не те несемо, що за нами слідять, і все таке. І під час цієї евакуації нас, я вже нічого не пам'ятаю, але чи машина попала під обстріл, чи вона якось перекинулася, і в цей момент у мене і мого товариша ще зламався позвоночник. П'ятий, да? Тобто Да, зверху. тут в шийному відділі. Він взагалі відповідає, здається, за рухи рук і ніг. Прокинувся, як прийшов до тями в Запоріжжя, і я лежав такий, в мене з легені з шприцом якимось таким великим викачували. Це був кліматорикс, і вони якусь жидкість викачували. І я спитав, що вони роблять. Вони спитали, як мене звати, хто я такий взагалі. Там записали швидко, і я знову виключився. І потім я вже очнувся в цій палаті, в ліжку. Я хотів стати в туалет, підбігла, сказала, що тобі не можна ходити, ти повинен лежати. Я була радісна, що він вийшов на зв'язок, бо я дуже турбувалась. Такого ще не було. Зазвичай, коли вони їздили кудись, вони пропадали десь на 2-3 дні, але Сергій якось умудрявся, він мені заснімав такі відео, він клав телефон в якусь, обрізана бутилку і піднімав наверх на дерево. І так відправлялася смс-ка мені. І так він завжди був на зв'язку, що з ним все ок, що вони там скоро вийдуть на зв'язок. І я ніколи не хвилювалася так зазвичай. А тут вперше так довго, і я думаю, це взагалі на нього не схоже, це просто ще щось. І тому я була рада, що він вийшов. Я спитала, чи він відчуває ноги, щось мені було так, чи ти ходиш? Він сказав, я ходжу, тільки мене не пускають. І все. І я подумала, що все буде класно, він живий. І звісно, я поплакала трішки, і я поїхала вже одразу на Дніпро до нього. Ви вже тоді розуміли, що ви одружитесь? Я розумів. Я ще поки ні, я розуміла, що в нас все серйозно. Просто мені він був дуже близькою людиною, я б так вчинила, напевно, в мене взагалі не було тоді думок. Я знала, що це взагалі, треба бути мені поряд з ним і все. Війна принесла дуже багато болю в наше життя. З одного боку, це жахливо. І я розумію, що ми всі трохи травмовані. Навіть ми пастори, навіть ми служителі. Бо ми бачили багато горя, багато болі. 2 хлопців, солдати з нашої церкви вже загинули. Мій син зараз отримав 3-ю контузію, він теж солдат, він зараз лікується. Він був на передовій на самому нулі. І знаєте, дзвонить буває, тато, я в рейд. Уходжу в рейд, 3 дні мене не буде на зв'язку. Коли повернуся, я тобі подзвоню. І уявляєте собі, серце батька, 3 дні пройшло, нема дзвінка, 4 нема, 5 нема. Я вже кажу, треба дзвонити в бригаду, може вже загинув. Тут дзвіночок, тато, все нормально, повернувся. У вас були такі думки? Звісно. Звісно, це ж війна, там гинуть люди, його взвода вже нема. І так далі. Більше того, ми бачили багато цивільних людей, поранених, контужених, без ноги тут, що ми тільки не бачили. І тому все це воно накладає свій емоційний якийсь такий прес. Тому я думаю, що я хотів би, щоб після війни, хоча після війни, війна продовжується. Навіть зараз ми вже про це думаємо, у нас же є плани, у нас же є мрії. Ми не знаю, Бог не дає спокійно жити. Тому інколи це, як ви казали. Інколи каже, заспокойтеся, ми просто, у нас класна команда пасторів, служителів, і ми постійно рухаємося кудись. Зараз ми думаємо про, наприклад, центр реабілітації для ветеранів і тих, хто постраждав від війни. Це мега великі кошти і все таке інше, але для Бога немає нічого неможливого.
Він той, хто вже стільки чудес показував в цій війні для нас, для церкви, що ми просто, наприклад, дзвонить мені секретар, коли тут було все багато людей, каже: Сергій Володимирович, їжа закінчилась. Нема чим кормити завтра зранку людей. Людей тут 300 або 400 людей. Що робити? Нема. Я подзвонив всім, ніхто не може. Буквально тут дзвіночок. Сергій Володимирович, так. Ми їдемо з Західної України, веземо вантаж продуктів на Запоріжжя. Машина зламалася в Дніпрі. Ми повні завантажені продуктами. Можна, ми вам згрузимо, поки будемо ремонтуватися, а ви використаєте де-небудь. Я дзвоню, кажу: Бог вже знайшов їжу. І таких, сотні історій. Я знаю, що такі історії по всій, але ж, це правда. Нам хотілося б, щоб все ж таки війна, вона зробила вплив на людей, наших людей. Ми дуже хотіли би, щоб народ України зрозумів важливість спілкування з Богом, зрозумів роль Бога у тих навіть перемогах, які ми маємо на фронті. І хотілося б мати як церква, бо після війни виклик буде який: сотні тисяч чоловіків мають травму, вони контужені, майже всі солдати. Вони мають травми бойові якісь, без кінцівок, ще щось інше. Багато сімей втратили близьких людей, чоловіків, дітей на війні. Це теж вони мають особливу потребу. Це челендж, це виклик для нас. І ми розуміємо, що будуть якісь там гуманітарні організації, там ще хтось. І це добре, що вони будуть. Але хто, як не церква, зможе через психологічну допомогу показати Христа і дати можливість отримати сенс життя через це. Тому ми вже сьогодні не просто мріємо, ми вже робимо багато кроків на те, щоб допомагати тим, хто постраждав від війни. В нас малий ресурс, мало сили, як так сказати, але ж з Богом, з Божою допомогою. Текст цікавий, який я дуже мене підбадьорює. Це такі слова: а тому, хто відповідно до сили, що діє в нас, може зробити набагато більше, ніж ми просимо і думаємо. Йому слава в церкві і в Христі Ісусі, і у всіх поколіннях, і на віки віків. Амінь. Якщо ти нічого не робиш, нема чого Богу помножувати. А якщо ти щось робиш, то Бог помножує це набагато. Тому навіть аж трошки боюся думати і говорити про те, що хочемо зробити, бо це неможливо. А потім каже: так з Богом все можливо. Клас. І навіть якщо Бог не дозволить нам зробити те, про що ми мріємо, якщо ми зробимо хоча б часточку, ми наша церква, інша церква, ті віруючі, то разом ми можемо зробити набагато більше. І, звісно, хочеться, щоб Україна покаялася, щоб стала християнською країною, щоб розумію, що війна ще не закінчилася, що, можливо, нас очікують ще великі випробування. Але знову ми побачили, що з Богом можна пройти всі випробування. І не просто пройти, а ще й користь дати людям, допомогу якусь буде людям. Так що, всьому слава Богу. Ти сам захотів піти захищати. Це дуже така, активна позиція, і ти отримуєш поранення. Що ти тоді відчував, як ти зрозумів? Що я тоді відчував? Я завжди брав з собою новий заповіт. У мене він був там в лівому, здається, кармані. І ми з товаришами, коли виїжджали на позицію, ми навіть в машині всі молилися. Кажуть, наш водій, який взагалі там атеїст був, і він каже: а ви взагалі хтось там молився сьогодні чи ні? І всі починали молитися. Там в окопах ми читали псалми. Бог нас беріг, і я вірив, що він збереже моє життя. В мене не було ніякої образи на нього. Але от в цей день, саме коли я виїхав, я вдягнув іншу куртку, а в старій залишив цей заповіт. Я не знаю, що воно так совпало, що він не був зі мною. Ти зрозумів якось Бога інакше під час того, як перебував там? Я зрозумів, що Бог дуже, дуже прям сильно нас любить всіх, любить моїх товаришів, не дивлячись на те, що хтось там матюкається, хтось курить, що для нього це взагалі не показник. І що він з нами, що його рука над нами, що йому потрібно наше серце. І серця моїх товаришів
тому етапі були такими. Зараз ми якраз приїхали до вас сюди на знімання, коли Херсон проходить дуже тяжкі випробування. Хочеться поїхати туди? Дуже хочеться. Дуже хочеться. Я колись навіть Сергія Вівчара, це наш пастор, питала, ви будете їхати в Херсон? Думаю, попроситися. Ну я розумію, що там не просто подивитися, що там твориться. Що там твориться, там же ж була окупація. У мене ж там всі друзі, всі подруги. Ну якщо я там 25 років прожила, я там проробила, сотрудники, все життя було там. Правда, зараз всі виїхали. Всі виїхали, нікого нема. Всі на відстані, всі на телефоні. На що ви сподіваєтесь найбільше? Про що ви мрієте? Буде наша перемога. Що вернемося додому. Що я Бог нам поможе. Матері додому дуже потрібно. Вона хоче померти на своїй землі. Ну це життя, про що ми мріємо, да? Допустим. Я ще, може, мрію про інше життя, а матері вже хочеться тільки додому. Зараз ми всі робимо висновки, ми всі до чогось приходимо, переглядаємо свої цінності, переживання, все іншими стаємо. Яким твоє є побажання до тих, хто нас дивиться? Що би ти хотіла, щоб що мало стати нашими хайлайтсами, на що нам звертати зараз увагу? Готуйтеся. Вчіться стріляти. Пройдіть курси автомедички, навчіться водити машину. Це топ-3 навички, які забезпечують виживання в будь-якій непонятній ситуації. Неважливо, це зомбі-апокаліпсис чи війна з руснею. І коли ти готовий, коли в тебе є план, тобі простіше діяти в якійсь трешовій ситуації. Ну і, звичайно, не складайте руки. Українська мова – це те, що є всередині вас. Це є в ваших генах, це правда. І у вас відразу не буде виходити ідеально, ви будете помилятися, але це абсолютно нормальна історія. Абсолютно нормально використовувати якісь там діалектизми, абсолютно нормально пробувати і помилятися. Бо не помиляється лише той, хто нічого не робить. Наша мова різноманітна, вона жива, вона класна і вона має жити завдяки нам. Тому вчіть українську, вдосконалюйте її, переходьте на українську мову і не бійтеся того, що ви можете помилитися, неправильне десь слово вжити чи ще щось таке. За півроку ви будете гарно говорити. В твоєму житті війна зіграла досить важливу роль, тому що в цей момент ти прийшов до Бога. Ти зрозумів, хто Бог для тебе, і те, що ти почав свій шлях до війни, воно тільки підтвердилося, що це не дарма було під час війни. Да, это новая жизнь началась, она совсем другая. До войны это была одна жизнь, а во время и сейчас это совсем все по-другому и полностью. Стало краще? Так. Хто б міг подумати, що війна проведе нас через біль удивительно. І розпач, але зробить краще. Дніпро стало для мене містом трансформації, тому що я ніколи не міг подумати, що мільйонне, величезне місто може бути одночасно таким затишним. Ці трансформації стосуються моєї свідомості і свідомості героїв, історії яких ми почули в цьому епізоді. Тому що хтось, маючи усі можливості, залишився служити тут. Хтось знайшов своє кохання і зрозумів, що любить нашу країну ще більше. Пастор помітив, що молодь і підлітки найбільше включилися у волонтерську діяльність саме під час війни. Це все стосується зміни нашої свідомості. І я дуже щасливий, що, подорожуючи містами нашої країни, ми можемо показувати вам людей, завдяки яким ці міста продовжують жити і стояти з такими, як ми можемо їх бачити. Ми їдемо далі, а вам я дякую за те, що ви залишаєтеся разом із нами, пишете свої коментарі, розказуєте нам свої думки з приводу наших подорожей і, звичайно, не забувайте підписатися на цей канал. Побачимось!